Доброго та бадьорого ранку усім, хто вже прокинувся. Якщо ви розпочинаєте свій день в такий час, це дасть вам можливість не поспішати і насолодитися приємним відчуттям сонячного ранку. Але як не крути, сьогодні будній день, тому доведеться налаштовуватися на робочий лад. І ми маємо для вас цінну пораду. Попереду на вас чекає насичений подіями трудовий день, і для того, щоб він став успішним, виходьте на роботу заздалегідь і трішки прогуляйтеся пішки. По-перше, це додаткове тренування для м'язів, та ще й свіже повітря наситить ваш мозок киснем, і ви станете мислити більш продуктивно. Ну от поки ви збираєтесь на роботу, дивіться «Ранок по-київськи», бо ми точно знаємо, як вас підготувати до продуктивного дня і подарувати гарний настрій. І будемо робити це просто зараз, бо відшукали для вас усе найцікавіше. Розпочнемо ж з головного. Друга хвиля громадського бюджету, які ініціативи активних киян стануть корисними для міста, про це поговоримо вже незабаром. Як отягнутися після відпустки і налаштуватися на активну роботу? Корисні поради отримаєте від психолога. Справжні життєлюби, яке дозвілля до вподоби людям похилого віку, розкажемо вже зовсім скоро. І завершувати наш ефір будемо музично в компанії відомого гурту «Green Grey». За прямі включення у нас сьогодні відповідає наша Ясочка Котляренко, яка вже мандрує напівсонним містом, щоб першою дізнатися усі подробиці столичних подій. Із сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь, де в столиці можна зустріти вусато хвостаті скульптури, як оригінально провести літо в Києві, та чи можна вже куштувати кавуни, які так масово з'являються на прилавках. А розпочати наш ефір пропонуємо з добірки найсвіжіших новин, якими вже готова ділитися наша колега Юлічка Боднар, тож СТН далі, а від нас вам сонячного ранку. Моє вітання про всі найактуальніші події цієї середи розповім просто зараз і спершу про події на сході країни. Напередодні активність російсько-терористичних угруповань вздовж усієї лінії розмежування посилилась. Станом на 6 вечора бойовики 10 разів відкривали вогонь по наших позиціях. З мінометів калібру 82 мм, керовані Кремлем найманці, вдарили по опорному пункту українських військових у Кримському, що на Луганському напрямку. На Донеччині московські найманці стріляли з БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Наші укріплення у селищі Луганське. Наслідок чого поранення отримав український боєць. На у Мар'юпольському напрямку ворожі провокації зафіксовані поблизу Новотроїцького та Водяного. Незважаючи на намагання ворога нав'язати нам збройне протистояння, групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України допомагають відновлювати зруйнований Донбас. Так відсьогодні у трьох прифронтових селах Піски-2, Жованка, Бахмутка з'явилася електроенергія. Прокладання ліній електропередач тривало декілька місяців і дуже ускладнювалося обстрілами бойовиків, які, попри гучні заяви, відверто не бажали покращити життя мирних мешканців. У Слов'янську поліція затримала двох бойовиків терористичної ДНР. Про це повідомляє поліція Донецької області. Двоє жителів Слов'янська навесні 2014 року добровільно вступили до лав бойовиків. Вони служили в різних підрозділах, але завдання в них були однакові – затримувати та обшукувати громадян на блокпостах окупантів і охороняти захоплені адміністративні будівлі. Після звільнення Слов'янська зловмисники втекли в Росію, однак через деякий час повернулися і були затримані поліцією. Їм загрожує до 8 років позбавлення. Україна подасть до суду на Російську Федерацію через збитки від будівництва Керченського мосту, адже введення Росією обмежень щодо судноплавства через Керченський канал у зв'язку з будівництвом мосту призводить до збитків українських портів, повідомив заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк. За його словами, зараз готується позов і рахуються збитки недоотриманих коштів Маріупольським і Бердянським торговельними портами. Додам, Міністерство транспорту РФ має намір закрити Керченську протоку на 23 доби у серпні-вересні 2017 року. Лавренюк наголосив, що такі дії можуть завдати значної шкоди не тільки безпеці судноплавства, але й національній безпеці України в цілому. Запрацювала зона вільної торгівлі між Україною та Канадою. Президент Петро Порошенко вважає, що це відкриває величезні можливості для українського бізнесу. Зокрема, у торгівлі, у державних закупівлях та в електронній комерції. Написав глава держави у Фейсбук. Відповідно до ЗВТ, без мита українські виробники зможуть експортувати в Канаду перероблену сільськогосподарську продукцію, товари харчової, легкої, хімічної, нафтової та машинобудівної промисловості. У свою чергу, Україна зобов'язалась скасувати митні тарифи на 72% канадських товарів, зокрема на рибу та морепродукти, зернові, арахіс, соки і мінеральну воду.
Якщо у вересні парламентарі підтримають пенсійну реформу, то жовтня накопичені у пенсійному фонді 11 мільярдів підуть на виплати українським пенсіонерам. Для майже 6 мільйонів це означатиме осучаснення пенсій, для 9 мільйонів загалом – підвищення. Мінсоцполітики пояснили, більше доплат матимуть ті, хто свого часу сплачував більше внесків, а значить мав вищу зарплату та більший стаж. Що ж до спецпенсій держслужбовцям, суддям, прокурорам, науковцям і вчителям, їх скасують. Натомість пільги на достроковий вихід на пенсію лишать багатодітним матерям, учасникам бойових дій та чорнобильцям. Нараховуватимуть пільгові виплати не з пенсійного фонду, а безпосередньо із бюджету. Підвищення ми очікуємо, середня пенсія підвищиться десь на 380 гривень. Ми виходимо з співвідношення заробітної плати людини до середньої заробітної плати на той період. Оце співвідношення накладається на сьогоднішню середню заробітну плату. Тобто людина, яка працювала, отримувала середню заробітну плату тоді, і людина, яка отримує середню заробітну плату сьогодні, вони повинні отримувати однаковий розмір пенсії. Міністерство освіти оприлюднило списки абітурієнтів, які рекомендовані до зарахування на бюджет. Таких майже 61 тисяча. Абітурієнти, які отримали рекомендації, повинні виконати умови зарахування на місця державного або регіонального замовлення до 12 години 5 серпня. А їх зарахування відбудеться не пізніше полудня 7 серпня. З переліком необхідних документів можна ознайомитися на сайтах навчальних закладів або ж у прийомних комісіях. Загалом заяви до вишів у цьому році подали 500 000 випускників. І з 10 серпня столиця переходить на безготівкову оплату паркування. Водії можуть сплатити через паркомат, смс-повідомлення чи придбати місячний талон на паркування, повідомив мер столиці. Віталій Кличко зазначив, що якщо хтось після вказаної дати вимагатиме готівку за парковку, можна сміливо дзвонити в поліцію. Міський голова також заявив, що великий обіг тіньової готівки має припинити своє існування. Такий експеримент триватиме до набрання чинності законопроекту щодо упорядкування, який поки що ухвалений у першому читанні. Контрактова площа та частина вулиці Сагайдачного стали пішохідними. Бетонними блоками перекрили проїзд від вулиці Андріївської і до Григорія Сковороди. Нині така схема працюватиме у тестовому режимі до початку вересня. Якщо зміни стануть зручними для киян, вони діятимуть на постійній основі. Перекриття стосується і громадського транспорту. Тепер автобус номер 62 має кінцеву зупинку на вулиці Межигірській, ліворуч від входу в музичний театр. А на сусідній вулиці Григорія Сковороди зупиняється 15-й маршрут. Автобус номер 114 віднині не заїжджає на Поділ. Через експеримент змінили і напрямок руху на прилеглих до Сагайдачного вулицях. Організований односторонній рух по вулиці Лінській, по вулиці Братській, частині контрактової площі, для того, щоб забезпечити рух автомобілів. Змінено рух транспорту трьох автобусних маршрутів. Вся інформація є на електронних табло. Також столична влада планує повернути до комунальної власності гостинний двір на контрактовій площі та привести його до належного стану. Про це мер Києва Віталій Кличко заявив в ефірі одного з телеканалів. Він додав, що завдання міста – зробити так, аби стародавній Поділ став історичною перлиною столиці. Близько 1 000 000 гривень з 10 потрібних зібрали діячі культури для зведення меморіального комплексу Іванові Франку. Письменники розповідають, що у столиці відомому Каменяреві встановлений лише бюст, тому і вирішили виправити ситуацію. Активісти планують звести пам'ятник та невеликий музей, де представлять усі твори письменника, перекладені різними мовами, аби кожен міг ближче познайомитись із його творчістю. Також діячі культури звертаються до усіх небайдужих підтримати створення пам'ятника. Пам'ятник маємо побудувати не для квітки, щоб прийти поставити на нього. Нам потрібен пам'ятник у Києві, над Дніпром, щоб ми могли зійтися коло нього на великій площі. І щоб ми могли віддавати честь йому, як віддаємо честь 9 березня щороку Шевченкові. У Києві повинен бути у достойному місці достойний пам'ятник Іванові Франкові і повинна бути достойна магістраль, яка повинна носити його ім'я. Це вже якби така справа честі української інтелігенції добитися цього.
Історичний музей на Поштовій площі буде. Роботи з його створення тривають за планом. Про це повідомив заступник голови КМДА Олександр Спасибко. За його словами, на консервацію і музеїфікацію ділянки прибережного кварталу 11-12 століття виділили 27 мільйонів гривень. Нині триває технологічний процес, а також обирається методика консервування артефактів. Водночас, за словами Олександра Спасибка, на Поштовій є деякі проблеми, але вони мають тактичний характер та аж ніяк не вплинуть на кінцевий результат. Створення музею. Наразі планують провести міжнародний конкурс для визначення концепції майбутнього закладу. Ось такими були новини цієї години. Більше не пропустіть о 8:00. Далі цікавим та корисним готові ділитися Аня і Андрій. Доброго ранку тобі, Юлія. Доброго ранку, раді тебе бачити. Навзаєм. Так. Спасибі тобі за новини. Як завжди, оперативно, актуально. Я впевнена, що на 8 буде так само. Я вам це гарантую, тож побачимось менше, ніж за годинку. Будемо чекати на тебе. А ми маємо теж для вас ось таку новину з Каліфорнії. Вони могли б отримати Оскар або Золотий Глобус, але наймовірніше дістануться їм лише кілька додаткових років за ґратами. Американські в'язні влаштували грандіозну втечу з буцегарні і заодно вирішили зафільмувати все на телефони. Мабуть, цікавеньке відео вийшло. Та ще яке, я тобі скажу, троє втікачів, ось власне і воно. Троє втікачів крок за кроком показали, як вони чкурнули за ґраті. От зірвали решітку вентиляції. Чесно, не знаю, на що вони знімали це. Видерлися на дах, сплели мотузку з простирадла, потім викрали тюремний фургон і ще взяли водія в заручники. А найцікавіше те, що за кілька, бачу, вони навіть свої обличчя не приховують. За кілька днів кінотрійцю спіймали і всіх знову кинули в буцегарню. Ну, слухай, зате тепер вони точно стали зірками інтернету, мені здається. Однозначно. От і у в'язниці пообіцяли, що обов'язково знайдуть гідне застосування таланту злочинців. От краще б вони, ти знаєш, ретельніше охороняли в'язнів. А не знімали кіно, не шукали. Вони, я думаю, обов'язково щось вигадають, бо сучасних втікачів колючим дротом вже не зупинити. До речі, його рівно 130 років тому запатентував американець Роуел Годж. Спершу винахід призначався тільки для огороджування пасовищ, щоб корови не забрідали на чужу територію. Ну, у нашому ефірі жодних обмежень немає, тому рухаємось далі. Аня, от мені цікаво, коли ти відвідуєш, скажімо, там виставки і дивишся на картини художників, ти намагаєшся собі уявити якусь історію, можливо, що зображення на полотні і що намагався передати художник? Ну, насправді, іноді пофантазувати досить навіть так, я б сказала, непогано, можна щось уявити собі. Але знаєш, є такі картини, коли просто неможливо здогадатися, що саме мав на увазі художник, тому що або ж це все настільки заплутано, або навпаки настільки глибокий сенс, що ти не можеш його розгадати. Ну, ти абсолютно правильно кажеш, дійсно таке трапляється часто, до речі, мушу сказати тобі, але от за кордоном, до речі, нещодавно знайшли цікаве вирішення цієї проблеми. Художня галерея Онтаріо випустила додаток під назвою Blink, який оживляє картини, уяви собі. Оживляє? Оживляє. Це як в Гаррі Поттері. Щось схоже, але там насправді, щоб запустити таку програму, просто потрібно встати перед картиною, навести на неї камеру смартфону. Ось подивись, зараз можемо бачити на екрані. Завдяки цьому додатку відвідувачі виставки можуть побачити модернізовані версії класичних картин. На одних з'являються предмети, характерні для нашого часу, персонажі інших позують, слухають музику в навушниках, роблять селфі або просто сидять, тупившись в телефон та ноутбуки. Тобто, ось бачиш, така йде так візуалізація. Цікаво, слухай. І одразу хочеться сходити в музей. Ну, тобто, щось не просто пройтись, подивитись картини, а ще так. Ну, це досить, можна сказати, навіть, що це вже такий інтерактив. Така програма оживляє героїв експонатів в режимі реального часу. Тобто, ти можеш все помітити і навіть подивитися не лише картину, а ще й начебто відео таке. Але чоловік там, я не знаю, якийсь середньовічний чоловік, який робить селфі, це... Оригінально. Теж оригінально, так. І, до речі, такий додаток зробив художник з Торонто Алекс Мейхью, який був обурений забороною фото, відеозйомок в галереях і музеях. Тобто йому ця ідея не дуже була до вподоби, тому він вирішив зробити такий експеримент, щоб можливо, повернути бажання людей, щоб, власне, вони мали можливість фотографуватися і знімати, можливо, картини. Але я думаю, що вже цього не потрібно, тому що якщо є такий додаток, можна прийти і, власне, все буде в комплексі. Справді, це така хороша альтернатива, чим би ні.
Що ж, мистецьку тему пропоную продовжити, бо сьогодні в столиці передбачено чимало цікавих культурних подій. Можливо, не гарантуємо вам якихось таких картин, які оживають, але цікаві заходи точно будуть, тому увага на екран. В арт-просторі Лєра Літвінова Гелерія триває виставка «Літо Інсайт». За задумом організаторів, експозиція допоможе відвідувачам у спекотні дні здійснити подорож різними порами року. Усі представлені полотна належать пензлю молодого полтавського художника Юрія Шаповала. Тут можна насолодитися осінньою свіжістю ранку у Венеції, морозним зимовим полтавським світанком, тишею весняної віденської ночі і, звичайно, ніжністю літнього сонця у різних містах Європи та України. Це освіжаючий бриз в спекотний день, запах мокрого листя після дощу, відчуття сніжинок на шкірі. Вхід на виставку «Літо Інсайт» вільний. Улюбленець публіки, одіозний та харизматичний Михайло Єфремов готує своїм шанувальникам приємний сюрприз. Сьогодні актор під час виступу в одному із столичних пабів покаже себе з усіх боків. Глядачі дізнаються, який він хороший і поганий, і коли він злий. Більше того, актор, який виконав більше 100 ролей в кіно, має величезний театральний і режисерський досвід, розповість про себе сам. Читатиме вірші, в тому числі із проекту «Громадянин-поет» і «Пан хороший», а також просто розповість історії зі свого життя і плітки про того хлопця. Музей української діаспори запрошує на виставку художники-амбасадори «Українська австраліана». Уперше в Україні експонується понад 60 творів живопису та графіки 6 українсько-австралійських художників. Серед них Володимир Савчак, Тимофій Месак, Петро Кравченко, Степан Хвиля, Леонід Денисенко та сучасна австралійська художниця українського походження Світлана Солдатова. На виставці представлені картини, в яких митці відобразили незвичайну культуру і унікальну природу Австралії. Залиті сонцем місцеві пляжі, екзотичні поселення аборигенів, портрети корінних жителів зеленого континенту. Вартість вхідного квитка становить 25 гривень. Сьогодні увечері відбудеться гала-прем'єра яскравої французької комедії «Наречений на двох». Сюжет стрічки доволі захоплюючий та інтригуючий. Знайшовши у кишені свого коханого візитівку весільного агента, головна героїня фільму Алексія радіє від щастя та без вагань каже «так». Але для її хлопця Матіаса це також сюрприз. Він не планував робити пропозицію, а візитівка – то від Джулієти, з якою він фліртував напередодні. Організувати весілля з коханою та коханкою одночасно – непроста справа. До Києва повертається великий, жахливий і неймовірний Мерлін Менсон. Він завжди викликає страх і подив, вражає публіку метафоричними висловами на релігійну і політичну тематику. Шок-рокер привіз до столиці свій новий альбом «Heaven Upside Down». Мерлін Менсон вирішив повернутися до звучання, яке принесло йому шалений успіх в 90-х роках і яке так полюбилося шанувальникам рок-музики. Тож сьогодні ввечері в Палаці спорту, де відбуватиметься концерт дивакуватого рокера, буде справді пекельно гаряче. Другого серпня вшановують пам'ять Іллі Пророка. У народі кажуть, що зелі йде поворот на осінь, хоча спекотне літо може залишитися ще надовго. Цей час встановлюється помірне тепло, світловий день іде на спад, а ночі стають довшими. Вважається, що після дня Іллі купатися в водоймах вже не можна, пов'язане це найімовірніше з тим, що погода вже не така спекотна, і тому є ризик захворіти. Також 2 серпня підходив час сінокосу. Помічали в данину, що після цього дня граки більше не літали поодинці, а збиралися в зграї. Також наші пращури не оминали жодної можливості за допомогою різноманітних прикмет передбачити погоду. Тож вірили в те, що якщо цей день буває глухий грім, то це до тихого дощу. Грім гучний, то це до зливи, а грім безперервний – буде град. А якщо ж уривчасто і нетривало гримить, буде ясно. А ще була поширена прикмета, згідно з якою не можна впускати в будинок кішок і собак. Це може привернути блискавку, якої селяни дуже боялися. Та чи вдалося нашій Ясі Котляренко перевірити одну із прикмет, зараз дізнаємось. Ясю, доброго ранку тобі. Доброго раночку. Що ж розповідай, то які погодні умови вже заполонили столицю?
Доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся. Вітаю, студія. Із самого ранку в столиці справжня задуха. Прямо зараз відчувається десь 25 градусів тепла, але це таке не тепло, а справжня спека вже о 7 годині. І вона протримається протягом всього дня і буде навіть спекотніше, ніж учора. Я нагадаю, що вчора було плюс 32 градуси, сьогодні буде плюс 34. Тому зважайте і на це, коли плануватимете свій день, уникайте прямих сонячних потраплянь на вашу шкіру, тому що потрібно піклуватися про своє здоров'я. А стосовно прикмет, то справді сьогодні день Іллі, і сьогодні не можна вже купатися у водоймах, але я думаю, що помочити ніжки все ж таки потрібно, щоб якось спекатися від спеки. Ну і стосовно ще одної прикмети про котів та собак, що ж, Андрію, я, на жаль, не можу перевірити цю прикмету, але я думаю, що у вас, Аню та Андрія, ця можливість є, бо у вас є і котики, і песики. Тому перевіряйте обов'язково, щоб планувати свої подальші вихідні, подальші місяці. Тому я думаю, що все буде добре. Студія. Дякуємо тобі, Ясю. Бачимо, літо не планує відступати. Я, до речі, скажу, що незважаючи на те, що купатися від сьогодні, ну, начебто не можна, але ж 34, слухайте, друзі, всі на пляж, у кого є така можливість. Так, я думаю, що варто буде сьогодні це зробити, тому що справді спекотно буде у столиці. Ну, а от дякуємо Ясі за такий достовірний прогноз погоди. Сподіваємось, що тепло ще протримається трохи, а от якою буде погода в інших регіонах нашої держави, я розповім просто зараз. Отже, сьогодні вся Україна потерпатиме від неймовірної спеки. Місцями температура сягатиме 37 градусів. Зараз детальніше поглянемо на нашу мапу. Отже, у західних регіонах очікується надзвичайно спекотний день, дощів синоптики не передбачають, температура повітря в день підвищиться до 33 градусів тепла, вночі ртутний стовпчик впаде до 21 градусу. На півночі погода буде сухою та спекотною, температура повітря в день сягатиме 33 градусів тепла, вночі знизиться до 19 градусів тепла. Східні області також будуть у сонячних променях. Небо буде безхмарним, опадів не прогнозується. Температура повітря протягом дня сягатиме 33 градусів тепла, вночі 20 вище нуля. Південним областям також дошкулятиме неймовірна спека. Впродовж доби дощів синоптики не обіцяють. Температура повітря в день сягатиме 37 градусів тепла, а вночі опуститься до 21 із позначкою плюс. І у столиці сьогодні очікується теж сильна спека. Дощів впродовж доби синоптики не обіцяють. Стовпчик термометра в день покаже 33 градуси тепла, вночі буде 22 градуси. Ну а ми ж бажаємо вам бадьорого настрою за будь-якої погоди. Залишайтеся з нами, ми маємо чим здивувати. Не знаєте, на кого лишити малюка? Заведіть собі домашню тваринку. Подружжя Бог саме так і зробило. У них вдома одразу четверо собак і один рудий кіт. Всіх підібрали на вулиці. Вийшов, мені здається, такий собі невеличкий зоопарк. І от появи в родині малюка. Всі вони чомусь вирішили, що найліпше підходять на роль няньки. Весь час крутяться довкола хлопчика, завдяки позують для сторінки в інстаграм в різноманітних образах. Ми бачимо. Ну, але ти знаєш, не всі. Поглянь на кота і на його грізний такий погляд. Схоже, я здогадуюсь, хто в цьому зоопарку за головного. Ну, точніше, за головного. Подивись на нього, реально. Бос. Точніше, за головну, бо це насправді кицька і звати її Мія. Ну, можливо, вона просто не любить фотографуватися. Хоча мені здається, що все-таки перший варіант, от він більш правдоподібний. Ну, мені теж так здається. Але ти знаєш, що наша Юля Гераськович шукала в столиці котиків, які сфотографуються з вами залюбки. Тож давайте подивимося. Їх називають господарями будинків, їх бояться миші, а зовсім нещодавно вони стали офіційною екосистемою міста Києва. Хто ж вони насправді? Столичні котики. Скульптури цих вусатих-хвостатих можна зустріти в усіх куточках столиці. Справжній рай для любителів котиків – це, звичайно ж, пейзажна алея. Тут на стіні живе знаменитий 30-метровий кіт, паща якого стала улюбленим місцем для фотосесій киян та гостей столиці. Точніше, котів тут навіть два. І паща другого так само відкрита для любителів фотографуватися.
Сині мозаїчні коти з'явилися на пейзажній алеї 2009 року. Якщо прогулятися від голови кота стоноги до його хвоста, можна знайти ще двох синіх кошенят з мозаїки. А десь там, у іншій частині алеї, живе чеширський кіт – приятель Аліси з країни чудес. Ну, звичайно, як можна не любити цих пухнастиків? Они такие прекрасные, они такие пушистые создания. Когда их обнимаешь, особенно после тяжелого рабочего дня, ты забываешь о всех проблемах. Веселі і невгомовні. Такі от з ними якби не нудні. За що то вони такі м'які, пушисті, мурликаються і возле твоїх ног. Особливо, коли просипаєшся, а вони возле тебе, і боїшся пошевелитися. Чому? Тому що він обійдеться і уйде. А ось цей бронзовий кіт біля Золотих Воріт з'явився у 1998 році. Його встановили в пам'ять про кота Пантелеймона, що жив в ресторані неподалік і загинув. Відвідувачі закладу дуже любили кота, і на їх пожертви улюбленцю встановили скульптуру. Тут навіть з'явилася міська легенда, що свідчить, якщо загадати бажання і потерти бронзового кота, воно обов'язково збудеться. З приводу того, що саме потрібно терти, існує кілька версій – вуха, вуса або ж хвіст. Не знаю, як бажання, але гарне фото гарантоване. Говорячи про київських котів, не можна не згадати про будинок з котами на вулиці Гоголівській. Незвичайну назву будинок одержав завдяки двом білим котам на зеленому фасаді, що сидять біля великого вікна на першому поверсі. Вважається, що коти захищають мешканців будинку від нечистої сили. Осторонь від жвавої Львівської площі на даху будинку номер 13 по Вознесенському спуску оселилися ціле сімейство котів. Їх тут аж 9. Перший кіт на димоході. Тут поруч з ним розмістилися ще 8 котів. Серед чотирилапих на паркані – мама, кішка з кошенятами, переляканий кіт і котяча парочка, яку скульптор зобразив в інтимний момент їхнього життя. Прагнення встановлювати пам'ятники котам не викликає подиву чи здивування. Звичайно, домашній вихованець не може зробити наукове відкриття, написати бестселер або зберегти життя мільйонам. Але хіба від цього пам'ятники улюбленцям стають менш значущими? Скільки тепла, ніжності і любові дають нам ці створіння? А переоцінити роль кішки в нашому житті сьогодні взагалі неможливо. В столиці триває оновлення дорожнього покриття на 8 мостових розв'язках. Більшість з них не ремонтувалися десятиліттями. На інспекції робіт на перетині бульвару Гавела та проспекту Комарова побував очільник столиці Віталій Кличко. Подробиці в сюжеті наших журналістів. Трамвай і по мосту, і під ним. Шляхопровід на перетині бульвару Вацлава Гавела, колишнього Левса, та проспекту Комарова унікальний саме такою розв'язкою рейкового транспорту. По ньому курсують 14 та 15 трамваї, а під ним – швидкісний. До речі, зараз його можна побачити немов крізь міст. Полотно споруди фактично розбирають, аби вкласти нове, сучасне. Можемо говорити твердо, це новий шляхопровід, який ми вже встановлено на тому місці, де стояв старий. Буде заміна трамвайного полотна вже нового покоління, будуть змінені посадкові площадки, повністю автомобільний проїзд, відповідно повністю капітальний ремонт і заміна сходів. Сам же шляхопровід чекав на масштабне оновлення понад 4 десятки років. Зараз тут взялися і за опори споруди, і за гідроізоляцію. Шляхопровід на перетині Вацлава Гавела і Комарова є майже ровісником Шулявського шляхопроводу і, скажімо так, знаходився теж в дуже складному стані. Четвертий стан згідно відповідних норм, тому він давно вже потребував ремонту. До осені відновлять рух трамваїв, а вже до наступного травня міст має оновитися повністю. На ньому з'являться скляні павільйони-зупинки, також тут обладнають ліфти, які полегшать підйом до трамваїв людям з обмеженими можливостями. Оновлять покриття під'їздів до мосту та встановлять нове сучасне освітлення. Всі роботи міста обійдуться майже у 100 мільйонів гривень. Загалом цього року ремонт саме шляхопроводів серед пріоритетів міста. Ми зробили перевірку, у нас стомлених мостів, які знаходяться в предаварійному стані, 70. Багато років гроші не вкладались в інфраструктуру, гроші розкрадались. Гроші потрібно в інфраструктуру вкладати, інакше вона буде в занепаді, інакше вона несе небезпеку для людей. Вже цього року відремонтують 8 шляхопроводів.
Ми обіцяли, що буде яскраво, і ми дотримуємося слова. І вже за лічені хвилини ви побачите. Прогулянка на висоті 85 метрів. А ви б наважились на таке? Пляжний настрій у спекотному Києві. Ми відшукали для вас у столиці шматочок моря. А ще поговоримо, як змінити разом Київ на краще. Тож дочекайтесь. Зичимо бадьорого ранку всім, хто цей день зустрічає разом з нами. Відшукали для вас ось таку цікаву новину. Найдовший у світі підвісний міст відкрили у Швейцарії. Він простягнувся над гірським розломом на пів кілометри, а його висота, Андрій, 85 метрів. Ого. Якраз для тебе. Спасибі. Ти знаєш, я б не особливо хотів по ньому пройтись. Ну, якщо не дивитися тільки собі під ноги, то прогулянка мостом насправді може вийти дуже-дуже вражаючою. А неймовірні краєвиди довкола, поглянь які, можуть, ну, вони допоможуть забути взагалі про страх і все про це на світі. Відчайдуха, який наважиться перейти міст, милуватиметься гірськими пейзажами одразу двох країн – Швейцарії та Італії, бо звели його фактично на кордон. Так, ти знаєш, я вже починаю вагатися. Моторошно. Але мені моторошно. От зараз, коли пролетіла камера, ось так повз нього, то реально моторошно. Ні, насправді так, але в мене вже починається таке двояке. Двояка така думка з'являється, що, можливо, і хочеться, але ж все-таки воно якось... Так, моторошно, однак, справді, дуже краєвид гарний, то, ну, можна ризикнути, якщо, знаєш. Будівельники бажаються, що троси, які тримають конструкцію, зможуть одночасно витримати кількасот людей. Щоправда, всім доведеться йти в одному напрямку, настільки вузенький міст вийшов. Ну, ідеальний відпочинок для тих, хто одночасно боїться і висоти, і тисне, мені здається. Їх туди насправді йти ніхто не змушує. Хоча втратять вони багато, ну, бачила, яка краса довкола. Втім, можна відшукати дещо безпечніше, наприклад, покататися швейцарською залізницею, вона теж пролягає поміж мальовничих гірських пейзажів. Ну і зовсім безпечна альтернатива, скажімо, тут у столиці – це дитяча залізниця. Там точно боятися немає чого, з краєвиди з віконечка теж відкриваються непогані. До речі, дитячу залізницю у Києві відкрили саме 2 серпня 1953 року. Ось так, ну і від таких фактів саме час перейти вже до актуальних новин сьогодення. Очільник столиці Віталій Кличко перевірив процес відновлення шляхопроводу на перетині проспекту Комарова та бульвару Вацлава Гавела. За словами мера, у Києві нині триває масштабний ремонт автошляхів. До кінця року на шляхопроводі оновлять мостове полотно, трамвайної та автомобільної частини. Також на підходах та на самому шляхопроводі встановлять сучасне LED-освітлення, яке дозволяє значно економити електроенергію. Крім того, для людей із особливими потребами на шляхопроводі встановлять 2 ліфти, щоб можна було максимально зручно дістатися до трамвайної зупинки, зауважив Віталій Кличко. Для участі у програмі співфінансування 70 на 30 цьогоріч відібрані 135 житлових будинків, де створені ОСББ та житлово-будівельні кооперативи. Як розповів заступник голови КМДА Петро Пантелеєв, на виконання термомодернізації та ремонтів житлових будинків на умовах співфінансування з міського бюджету виділено близько 130 мільйонів гривень. Посадовець також нагадав, що програма 70 на 30 успішно працює вже 3-й рік поспіль, а її масштаби динамічно зростають. Найбільшим попитом користуються роботи зі встановлення теплових пунктів у будинках, заміна вікон та дверей, освітлення, утеплення стін. Київ планує вивчити досвід Берліна у галузі розробки генерального плану міста. Як зауважив заступник голови КМДА Олексій Резніков, упродовж цього року столичні посадовці побували в Німеччині, де брали участь у престижних світових економічних форумах. Окрім того, київські делегати вивчали досвід міст світу у сферах управління охороною здоров'я, організації сучасної системи швидкої медичної допомоги, енергозбереження, ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу. З нагоди Дня Незалежності України соціально незахищені верстви населення отримають матеріальну допомогу. Зокрема, по 300 гривень отримають ті, хто мають пенсії у зв'язку зі втратою годувальника на дітей-сиріт, які втратили обох батьків. 250 гривень отримають кияни, члени сімей осіб, смерть яких пов'язана з Революцією Гідності та участю в АТО. Окрім того, матеріальна допомога передбачена праведникам Бабиного Яру, жертвам політичних репресій і членам їхніх сімей.
Сьогодні відбудеться низка урочистих заходів на честь 25-ї річниці ВДВ Збройних сил України. Святкування пройдуть у парку «Перемога» за участі іноземних делегацій з 10 країн. Урочистості розпочнуться о 17-й. Далі заплановані мітинг учасників урочистої ходи, прокладання квітів та вшановування пам'яті воїнів-десантників, які загинули під час виконання своїх військових обов'язків. Завершиться все концертом у парку «Перемога». А ще буде організована польова кухня, де солдатською кашею пригостять гостей та учасників свята. Чому дієтологи не рекомендують їсти сир з пліснявою? Та яка добова доза твердого сиру корисна для організму? Чи не перевищений вміст нітратів у кавунах, які продають саме зараз? Які холодні напої втамовують спрагу, а які викликають залежність? Та у чому небезпека користування кондиціонером? Найцікавіші відкриття та викриття команди якісного життя дивіться сьогодні о 20:30 на телеканалі «Київ». Андрій, а який найбільший скарб тобі доводилося знаходити в житті? 10 гривень. А я 20 знаходила. Нічого собі. Я поки попереду. А от одного берлінця настільки любить вдача, що гроші в нього в буквальному сенсі валяються під ногами. Якось він прогулювався парком і так випадково натрапив на сумку з кілограмом золота і кількома тисячами євро. Сумка з кілограмом золота посеред парку? Так, вона акуратно лежала під деревом, чекала, доки хтось її помітить. Але найцікавіше те, що берлінець, як законослухняний німець, не схопив сумку, не побіг додому ховати скарби. Він взяв торбинку і поніс її прямісінько в поліцію. Всередині були документи, тому невдаху, який лишив золото в парку, швидко знайшли. Виявляється, велосипедист поклав сумку на землю, коли вішав замок на свій двоколісний, не просто забув про неї. Чому ні? Дійсно, чому ні? Він ще ж кожного дня носить з собою такі сумки з кілограмами золота. Але тут тепер багатством велосипедисту доведеться поділитися. За місцевими законами він має віддати 5% скарбу тому, хто його відшукав. Ну, це приблизно 2000 євро. Непогано. Непогано, так. До речі, виходить, пощастило обом. Один чесно підзаробив грошенят, інший залишився зі своїми багатствами. Ну і нехай і на кілька тисяч меншими, але все одно, я думаю, могли що... Могли б не повернути, уявив, втратити кілограм золота. Це був би найгірший вже варіант. А так, хоча б так. Хоча б так, так. Непогано. Кому ж пощастить сьогодні? Сподіваємось, пощастить всім. Пропоную дізнатися прогноз для всіх знаків зодіаку від наших астрологів. Далі гороскоп. Овни. Сьогодні ви зможете знайти давно загублені речі. Крім того, нагадають про себе давні приятелі, з якими ви вже давно не бачилися. Тільці, ваша наполегливість дасть прекрасні результати в роботі. Не зважайте на оточуючих, котрі говорять, що вам потрібно перепочити. Близнюки, вам може видатися, що життєві обставини складаються не на вашу користь. Однак це лише на перший погляд. Згодом ви зрозумієте переваги такого стану речей. Раки, сьогодні варто продемонструвати свою поміркованість та толерантність. Будьте поблажливі до своїх рідних, сповнені вдячності, вони відплатять вам сторицею. Леви, у цей день зорі обіцяють багато приємних сюрпризів. Вам сьогодні вдаватиметься все, що б ви не задумали, можливі грошові надходження. Діви, нині варто вам виявити обережність та поміркованість. Не погоджуйтесь відразу на пропозиції, навіть якщо вони видаються вам дуже спокусливими. Зважте всі за і проти. Терези, сьогодні у вас буде ще одна нагода продемонструвати своїм колегам свій гострий розум і неабиякі професійні навички. Ваш авторитет буде незаперечним, і ви можете з цього скористатися. Скорпіони, сьогодні ви набудете слави мудрої людини. До вас звертатимуться за порадами і високо цінуватимуть ваші коментарі. Утримайтесь від різких висловів. Стрільці, у цей день зорі радять вам особливо не напружуватися. Ви славно попрацювали останнім часом, тож як ніхто заслужили право на відпочинок. Козероги, нині зірки пророкують вам початок великої і важливої справи. Спочатку вам, можливо, видаватиметься, що проект безперспективний, але згодом ви зможете оцінити, які якісні зміни він принесе у ваше життя. Водолії. Чудовий день для того, щоб зібрати усю сім'ю разом і провести час. Родинне тепло і затишок – те, що вам нині найпотрібніше.
Риби. Сьогодні зорі радять бути особливо уважними, адже дрібниці, які траплятимуться з вами у цей день, можуть мати доленосне значення в майбутньому. Влітку, мабуть, немає такої людини, яка б не прагнула поїхати на море, щоб насолодитися прекрасним відпочинком. Однак бажання бажанням, але далеко не у всіх є така можливість. Якщо ви раптом не встигли відвідати мальовничі простори узбережжя, не переймайтесь. У Києві з'явилося місце, де ви зможете здійснити свою мрію. Вам не потрібно обирати тур, брати відпустку, купувати квиток, збирати валізи. Достатньо всього лиш прогулятися центром Києва. Там ви зможете побачити один із найкрасивіших муралів, на якому зображені неймовірні хвилі Чорного моря. Де саме він з'явився і чому художник обрав саме таку тему, вже знає наша Ясечка Котляренко, адже вона встигла вже помилуватися цим арт-об'єктом. Ясю, доброго ранку тобі ще раз, що ж розповідав, чому його унікальність. Морі. Так, і ми бачимо в тебе вже на задньому такому тлі море, хвилі моря. Розповідай, власне, чому художник вирішив зобразити саме такий мурал і в чому його особливість. Доброго раночку всім тим, хто нас дивиться. Морський привіт, студія. Так, дійсно, я зараз перебуваю на березі Чорного моря у середмісті самого Києва. Знайти цей мурал, одразу скажу, можна на вулиці Бульварно, Кудрявській, 35. Але в наші допитливі кияни вже мають багато світлин із цим муралом і вже заполоняють усі соціальні мережі своїми прекрасними і такими морськими фотографіями. Їх можете зробити і ви, тому що насправді мурал дуже красивий, великий, і він дійсно привертає увагу, особливо у такі спекотні дні, як зараз. Його намалював художник із Южноафриканської республіки. Джейк поїхав на Чорне море, цього художника звати Джейк Айкоп, і він поїхав на Чорне море і просто закохався у цей краєвид і вирішив його зобразити вже у Києві, у нашій столиці. І ось вийшло так чудово і надихаючи, я б сказала. Зазначу, що таких водяних морських пейзажів ще у нас в Києві не було. І це перший мурал на таку тематику, на таку літню тему. Тому я думаю, що буде цікаво і навіть пізнавально прийти і подивитися, можливо, для маленьких дітей, які ще не бачили моря, яке ж воно Чорне море і чому його так всі люблять. Ну, я думаю, що я обов'язково теж тут сфотографуюся, тому що ці хвилі просто неможливо оминути і навіть потрогати їх захотілося. Студія. Дякую, тобі, Ясю. Насправді це дуже хороша ідея. Класна ідея. Ти стаєш такий, фотографуєшся, робиш селфі і пишеш, я на узбережжі Чорного моря. Я теж про це подумала. І хто тобі... Ось в мене відпустка, моя вже готова. Це досить цікаво. Буду виставляти, зроблю кілька різних фотографій в різному одязі. І от у вас є тепер чудове місце для фотосесії, тож можете завітати туди і подивитися. Дякуємо Ясі нашій, яка розповіла про цей мурал цікавий. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку. Спасибі тобі за ідею. Журналістка Яся Котляренко. Ну, а ми крокуємо далі. Історичний центр столиці, вулиця Сагайдачна, від Андріївської до Григорія Сковороди стали пішохідною. Містяни з неабияким задоволенням прогулюються затишним подолом. Натомість водії протестують проти такого рішення, тому що більше про це далі в сюжеті. Серце Подолові тепер пішохідне. Контрактову площу та частину вулиці Сагайдачного перекрили для транспорту. І нині тут півкілометрова зона для прогулянок. На вивільнену від машин територію неквапливо заходять пішоходи. Більшість приємно здивовані таким великим простором. Поділ має бути культурним центром. Тут Андріївський узвіз, і себто в туристичному плані, якщо ми плануємо виводити на європейський рівень, то такі зони мають бути. Мені здається, що давно пора це зробити. Дуже зручно. Я дуже задоволений, що прийняли таке рішення. Ну, я взагалі сторонник того, що якомога більша частина центру міста має бути пішохідною. Людям треба гуляти, а не їздити в машинах. А от деякі водії зляться. Нова схема руху їм не до вподоби. Подекуди автомобілісти на вуличках виписують танцювальні па. Доводиться застосовувати всю майстерність, аби виїхати із глухого кута. Кермувальники побоюються, що через перекриття вулиці Сагайдачного поділ скують затори.
Это будет катаклизм. Это мало того, это сейчас лето и нет машин. Это главные ворота сюда на Подол. И так здесь напряжен трафик. То есть получается, что все движение должно идти на набережную, на которой постоянно и так пробки. Пока непонятно, неудобно. Если бы об этом где-то дальше знаки поставили, было бы, наверное, получше. Немножко неудобно, я понимаю, но что делать? Наразі перекриття частини Подолу – експеримент. Триватиме він до початку вересня, аби проаналізувати різну інтенсивність трафіка. Для того, щоб тут було зручно як киянам, так і гостям місця, ми проводимо цей експеримент. Я сподіваюся, що він з експерименту переросте в повноцінний проєкт. Можливо, ми трішки змінимо безпосередньо саму схему для того, щоб повноцінно об'єднати Андріївський узвіз безпосередньо з контрактовою площею і Сагайдачною. Це величезний подарунок всім киянам, не тільки велосипедистам, але, звичайно, для велосипеда це просто прекрасна можливість почуватися комфортно хоча б десь в цьому місті, окрім Троєщинського веломаршруту. Щоб організувати велику пішохідну зону, дещо змінили схему руху на вулицях Подолу. Наприклад, Братська стала односторонньою у напрямку контрактової площі. По Братській ми виїжджаємо з Подола, по Покровській об'їжджаємо, сьогодні виїжджаємо на Андріївську, що дає можливість попасти на Європейську площадь або опуститися на набережну Хрещатинську. Все є для того, щоб цей участок безпроблемно об'їхати. Уже наступного року на контрактовій площі планують розпочати реконструкцію. На вулиці Сагайдачного з'явиться пішохідний бульвар. Замість асфальту територію встелять бруківкою, оновлять і сквер біля гостинного двору. Реконструкція передбачає реорганізацію дорожнього руху для того, щоб обрати найоптимальнішу схему і проводять експеримент. Яке може бути літо без кавунів? В спекотну пору року баштані завжди усім до смаку. І зазвичай ми звикли бачити і купувати їх у формі такого м'ячика. Але ти знала ж, Аню, що є ще й квадратні кавуни, так звані? Ну, я насправді про квадратні кавуни трішки читала. Знаю, що в Японії їх, здається, в супермаркетах продають, і вони дуже-дуже дорогі. Це дійсно так. І, до речі, такі от кубики формують з плодів самих звичайних сортів, яких поміщають в коробку для вирощування на ранній стадії. Ідея така виникла в Японії ще в 80-х роках, і автори зовсім не збиралися нікого дивувати. Вони просто хотіли всього полегшити перевезення і зберігання незручних куль, що постійно катаються. Сьогодні японські баштанники навчились вирощувати такі ягоди не тільки кубічні, але ще й пірамідіальні. Ніхто, до речі, ще не визначив якихось відмінностей між таким кавуном і звичайним, до речі. А от я читала не таку інформацію. Я навпаки знаю, що начебто зручно дуже, так можна як хліб кавун порізати, але насправді кажуть, що його їсти не бажано, тому що там немає тих корисних речовин, які є, наприклад, в кулястому кавуні, але от для декору вони ідеальні. Ну, можливо, це дійсно і правда, і ліпше все-таки звичайний кавун. Якщо ти хочеш скуштувати, то придбати собі звичайний традиційний кавун. Але тут головне купити дійсно хороший кавун, без нітратів, бо тільки тоді він буде корисним для організму. Але як правильно їх обирати? На що варто звертати увагу? Ексклюзивне дослідження провели наші колеги з якісного життя, тож увага на екран. Наша колега Катерина Бруснікіна вже майже 3 роки не їсть кавунів. Після того, як отруїлася ними на весіллі подруги. З кавунів були вирізані дуже гарні, красиві букети. Звичайно, аромат стояв просто неймовірний. Втриматися було дуже важко, скажімо так, поки час дійшов до солодкого столу. А далі – токсичний шок, непритомність та виклик швидкої. Вчасно надана медична допомога, як сказав мені лікар, власне, врятувало мене і врятувало фактично моє здоров'я від наслідків, як кажуть, незворотніх. Щоправда, сталося це на початку сезону баштанних, коли привозять перші ягоди, не дочекавшись їхнього визрівання. Високий вміст нітратів спостерігається в той період, якщо збираються плоди незрілі. Тобто процес вегетації ще не завершений, вони ще не стиглі. Особливо обережно у цей час варто вживати баштанні культури дітям, літнім людям та тим, хто має захворювання шлунку. Це посиніння дитини таке, нехватка кисню і може бути задуха. І навіть були за кордоном випадки смертельні, закінчувалися летально. У дорослих людей воно проявляється в латентній стадії, тобто ми не бачимо цього. Але може бути головокружіння, обезсилення.
Ми придбали кавуни, які продають саме зараз у супермаркеті на стихійному ринку та офіційному базарі, та перевірили їх на вміст нітратів. Результати досліджень дивіться сьогодні о 20:30 у програмі «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Змінити своє місто на ліпше тепер дуже просто. Вам навіть гроші з бюджету дадуть на втілення мрії, якщо вона, звісно, буде корисною для всіх киян. Про бюджет участі говоримо далі. Телеканал «Київ» теж цьогоріч долучився до цієї ініціативи, бо ми так само любимо наше місто. Про наші мрії, про мрії киян поговоримо з Олександром Короном, заступником директора департаменту фінансів КМДА. Доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нашої студії. Отож, для початку варто пригадати про те, от скільки всього проєктів вже подали кияни на бюджет участі. Другий етап, можна так сказати, і малих, і великих. 817 проєктів подано в цілому, з них 290 проєктів – це малі проєкти, тобто ті вартість, яких до 400 тисяч, і 527 проєктів – це проєкти великі, вартість великого проєкту максимально 2 мільйони гривень. Тобто між ними різниця лише от у вартості, я так розумію? Так, у вартості, а по підходах вони, в принципі, однакові. Скільки вже кияни підтримали голосуванням, і чи ще можна підтримувати проєкти, як це зробити? На сьогодні майже 550 проєктів, які вже пройшли попереднє голосування. Що таке попереднє голосування? Це малі проєкти мали набрати 50 голосів підтримки мешканців міста Києва, великі проєкти – 200 голосів. Після того, як ці голоси набираються, проєкт направляється на експертизу, ну і в подальшому, вже після експертизи на фахових проєктах, підрозділів на те, можливо реалізувати цей проєкт, неможливо реалізувати за бюджетні кошти, він буде виставлятись на голосування вже у вересні. Голосувати, вибачте, Андрію, голосувати до коли можна? Голосувати можна до 15 серпня, тобто цих 260 проєктів, які залишилися ще на голосуванні, до 15 серпня може тривати голосування. Рішенням Київради цей період, цей термін було подовжено на 10 днів, тому до 15 серпня можна голосувати. Чи задоволені ви загалом активністю киян? Чи очікували, можливо, більших від них можливостей, що вони будуть більш активними? Більше проєктів, можливо. В усьому має бути розумний баланс. Якщо брати загальну кількість проєктів, 817 проєктів, це досить немало, а вартість цих проєктів більше мільярда. Враховуючи, що на наступний рік передбачено тільки, планується передбачити 100 мільйонів, то 1 до 10 – це все-таки конкуренція може… Звичайно, що на етапі перевірки не всі проєкти отримають фінальну експертизу і будуть виставлені на голосування, тому що є проєкти, які вже на сьогоднішній день було відхилено, це близько 20 проєктів, з різних причин, ті, які також передбачені рішенням Київради, тобто це основні з них, це те, що неприналежність до комунальної власності тих об'єктів чи тих місць, де планувалося здійснити ці проекти. І цей процес буде тривати до 15 вересня експертизи і прийняття рішення про допуск проєктів на голосування. Ну і вже саме голосування буде розпочинатися з 30 вересня. Цьогоріч була запроваджена нова категорія «Громадянське суспільство». Раніше її не було. Про що вона і наскільки активно подавали проєкти кияни саме до цієї категорії? Подано більше 60 проєктів подано в цій категорії. Проєкти різнопланові. Вся справа в тому, що частина проєктів, їх не можна віднести там чітко до тієї чи іншої категорії. Вони, як правило, можуть бути на стику однієї іншої категорії. І от в розділі «Громадянське суспільство» там є проєкти чисті, ті, які дійсно це розвиток громадянського суспільства, це проведення
проведення там різних конференцій із залученням громадських організацій. А є проекти, які мають і можна віднести і до громадянського суспільства, і в тому числі поєднання іде там чи з комунальною сферою, чи ще з якимось там створення, наприклад, з алеї біля заводу Антонова, поляна Казок, тобто, ну, проекти, які мають різнопланові характер. Також є медійні проекти, їх, мабуть, десь з десяток є медійних проєктів. Частина проєктів, які подавали вищі навчальні заклади, вони стосуються створення студій, молодіжних студій при цих вузах. Є проєкти, які подавали і комунальні ЗМІ. Так, ну, от я речі, не можу не похизуватися. Так, телеканал «Київ» долучився теж до бюджету участі. Ми пропонуємо, наш канал пропонує створити таку медіашколу в столиці, просунути ось тоді, доки я не зможуть висловити свою думку, ну і проект з енергозбереження. Як вважаєте, які наші шанси? Голосування, наскільки я розумію, ми вже пройшли перший етап. Так, далі. Перший етап пройшли, тепер наступний етап департамент суспільних комунікацій буде вивчати ці пропозиції в частині можливості їх реалізації за бюджетні кошти. Якщо всі ці дозволяє законодавство це зробити, проєкт піде на голосування. Ну, а далі вже ваша робота з громадськістю і з мешканцями, тому що це кожен автор проєкту має створювати свої команди, шукати своїх прихильників, відповідно, потім набирати голоси підтримки. Я сподіваюся, глядачі нас підтримують. Так. І, власне, також хочеться ще загалом вас запитати, які загалом от напрямки користуються найбільшою популярністю, от на в якому руслі найчастіше кияни хочуть бачити місто краще, можливо? Найбільше проєктів в галузі освіти. 242 проєкти було подано в галузі освіти, потім йде спорт, 161 проєкт, потім комунальне господарство, 68 проєктів. Ну і потім вже там пішли інші категорії. Є менші, категорія енергозбереження, категорія телекомунікацій, десь порядка 20 проєктів. А були такі якісь проєкти, які, ну, там оригінальні ідеї, які навіть вас вразили? Є проєкти незвичні. Є проєкти, якби, ну, можна сказати, стандартні, ті, які стосуються там проведення ремонтних робіт, а є проєкти, які досить цікаві ідеї. Ну, наприклад, декілька проєктів є створення натуралістичних зон в лісопаркових господарствах. Тобто це буде територія, де можна буде просто прогулятись, але при цьому це буде територія, де можна буде для школярів проводити такі виїзні уроки біології і на природі показувати те, що є, яка природа є в місті, що це таке, і щоб діти бачили це, самі бачили. Ну і наостанок, я думаю, що не зайвим буде пригадати про те, ще які етапи очікують на другий проект громадського бюджету, тобто які ще будуть етапи до втілення тих ідей, тобто що ще попереду. Ну, нас етап от, на сьогодні триває один із, якби, самих таких важливих етапів, це так, етап експертизи. На цьому етапі має автор проекту познайомитися із експертом своїм і все-таки знайти спільну точку зору, тому що є проекти, в яких які непогана ідея, але деякі речі в частині того бачення реалізації, вони не можуть бути реалізовані. Тому на цьому етапі, якщо буде знайдена золота середина між експертом і автором, можна цей проект підкоригувати, оскільки право таке є в автора, і все-таки отримати сфальний відгук і подальшому вже піти на голосування. Дякуємо вам. Нескромно побажаємо успіху собі, ну і, звісно, всім, хто теж подавав свої проекти на бюджет участі. Як власними силами і коштом бюджету змінити своє місто, про це говорили з заступником директора департаменту фінансів КМДА Олександром Кореним. Ну і традиційно у цій порі ми готові передати слово нашій колезі Юлії Боднар. Вона підготувала для вас найсвіжіші новини. Тож, стаємо далі. Мої вітання до вашої уваги. Порція свіжої та актуальної інформації від команди СТН. Спершу про події на фронті.
Минулої доби ситуація у зоні АТО загострилась. Російсько-терористичні угруповання не лише суттєво активізували обстріли позицій сил АТО вздовж лінії розмежування, а й застосовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Загалом минулої доби ворог понад два десятки разів відкривав вогонь по позиціях наших бійців. Яка ситуація на Донбасі зараз, маємо нагоду дізнатись у речника штабу АТО Анатолія Стельмаха. Він з нами вже на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Анатолію. Доброго дня, колеги. Розкажіть, будь ласка, на яких напрямках терористи сконцентрували свої зусилля напередодні найактивніше? Колеги, як ви вже відзначили, в нас за минулу добу зафіксовано 34 рази порушення перемир'я. Один з наших військових отримав поранення. Це сталося близько першої години в районі Луганського. І ще один загинув. Це в районі 18-ї години, в районі Нового Званівки. Якщо ж говорити загалом, то в цілому противник збільшив кількість обстрілів. Також він застосовував заборонене озброєння, це, зокрема, системи залпового вогню. 4 постріли було здійснено по будинках мирних мешканців у селищі Водяне. На щастя, ніхто не постраждав. Наш військовий, який отримав поранення, зараз знаходиться в військово-медичному лікувальному закладі. Стан його стабільний. Якщо ж підсумовувати, то ми можемо сказати, що противник близько 20 разів застосовував гранатомети, обстрілюючи наші позиції. Студія. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, як почалася ця доба в зоні АТО, чи порушували бойовики режим тиші? Студія, починаючи від нуля, в нас ще не зафіксовано обстрілів наших позицій. Ми хочемо сподіватися, що так доба і мене. Проте, як свідчить практика, такого майже не буває. Ну і, власне, є інформація про те, що бойовики напередодні переговорів в Мінську дискредитують українських військовослужбовців. Розкажіть, будь ласка, про що саме йдеться? Вже декілька разів ми в спеццентрі зазначали, що бойовики проводять певні провокативні бій. Це і обстріли мирних мешканців, це і обстріли позицій, які знаходяться в сірій зоні. По їхніх засобах масової інформації регулярно про це проходить інформація, і вони намагаються звинуватити українські збройні сили. В той же час ми ще раз наголошуємо, ми, якщо відповідаємо на обстріл, то ми виключно працюємо наші військові по позиціях бойовиків. Жодного разу ми не застосовуємо зброю по будинках мирних мешканців, навіть на тимчасово окупованій території. Студія. Дякуємо вам, пане Анатолію, за оперативну інформацію, за те, що ви змогли з нами поспілкуватися. Це був речник штабу АТО Анатолій Стельмах, і слухали ми оперативні дані зі сходу країни. Оновлений держбюджет, де закладено понад 4 мільярди гривень на підвищення обороноздатності та державної безпеки, значно посилить бойову міць України. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, внесені зміни дозволять почати вирішувати проблеми із боєприпасами. Зокрема, на виділені додаткові кошти можна буде закупити танки «Оплот», а це дає можливість Україні значно посилити свою обороноздатність, так само, як і модернізація засобів протиповітряної оборони, на яку буде спрямовано 200 мільйонів гривень. Полторак наголосив, що важливою є і програма забезпечення житлом військовослужбовців за контрактом. У першу чергу будуватиметься житло для бригад, полків і батальйонів, які беруть участь в АТО. У Київській облдержадміністрації обшуки. Прокуратура Київщини спільно з СБУ проводить перевірку посадовців обласного управління інфраструктури. Інспекцію розпочали через інформацію про корупційні схеми, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Нині за матеріалами Служби безпеки проводиться досудове розслідування щодо фактів корупції. Правоохоронцям відомо, що упродовж 2015-16 років у Київській ОДА розробили протиправну схему видачі дозволів на право обслуговування ряду маршрутів пасажирських перевезень, які не відповідали кваліфікаційним вимогам конкурсу. Капітальний ремонт аварійного шляхопроводу на перетині бульвару Вацлава Гавела та проспекту Комарова завершать у серпні. За місяць там мають відкрити рух трамваїв оновленими рейками, перекладають і кілометр дорожнього полотна. А на опорах мосту замінять гідроізоляцію. Наступної весни на самому шляхопроводі облаштують скляний павільйон-зупинку для пасажирів трамваїв. Збираються зробити і ліфти, які допомагатимуть піднятися людям з обмеженими можливостями. Цей шляхопровід, в якому ми зараз знаходимося, в аварійному стані. Був побудований в 1976 році. За цей час жодного разу
цей шляхопровід не ремонтувався. Можемо говорити твердо, це новий шляхопровід, який ми вже встановлено на тому місці, де стояв старий. Буде заміна трамвайного полотна вже нового покоління, будуть змінені посадкові площадки, повністю автомобільний проїзд, відповідно повністю капітальний ремонт і заміна сходів. На добудову Подільсько-Воскресенського мосту у Києві необхідно півмільярда євро. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко в ефірі одного із телеканалів. Він зазначив, що місто за 2 роки планує відкрити як мінімум автомобільне сполучення між правим і лівим берегом. Загалом в проєкті добудови Подільсько-Воскресенського мосту передбачено не тільки автосполучення, але й також лінія метро. Будівництво шляхопроводу має розпочатися цього року. І до уваги учасників дорожнього руху, через високу температуру повітря у Києві обмежили рух вантажівок. Про це нагадують у Київавтодорі. Заборонено рухатися столицею із 10 до 22 години великовантажним транспортним засобом загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Парк «Інтернаціональний» у Святошинському районі знову у власності громади. Апеляційний господарський суд відмовив у задоволенні скарги від будівельної компанії «Травертин», яка позивалася проти Київської міської ради та громади і вимагала поновлення договору оренди земельної ділянки для проведення там будівництва. Цим рішенням договір оренди між Київрадою та скандальним забудовником остаточно припинено. Відтак, судове рішення першої інстанції набуло законної сили. Відповідно, можна оформлювати права на дану земельну ділянку як по відношенню до паркової зони, може державний земельний кадастр оформлювати так само. І «Алмаз-2» житлово-будівельний кооператив, який я представляю, так само може оформити свої права власності на їх частину прибудинкової території. Це рішення було винесено абсолютно законне, але я впевнена, що, звичайно, нас попереду ще чекає касаційна скарга. Рішенням ми, звісно, дуже довольні. Це вистрадане рішення. Можливо, ще касаційне буде жалоба зі сторони цих уничтожителів. Нагадаю, Київрада підтримала рішення про розірвання договору оренди з товариством «Травертин» торік у вересні. Однак у відповідь будівельна компанія подала до суду, а після рішення, ухваленого господарським судом на користь Київради та громади, відбулося ще 3 засідання апеляційного господарського суду. І до Дня Незалежності соціально незахищені кияни отримають одноразову матеріальну допомогу – 300, 250, 200, 150 або ж 130 гривень в залежності від категорії. Серед тих, хто може отримати ці кошти, зокрема, члени родин загиблих учасників Революції Гідності та учасників АТО. Жертви політичних репресій, інваліди першої групи, пенсія яких не перевищує 2 прожиткових мінімумів та ветерани Другої світової війни. Особи, які одночасно належать до декількох категорій, отримають одну виплату в більшому розмірі. Більш детальну інформацію про осіб, яким нададуть допомогу до Дня Незалежності, можна дізнатись на сайті КМДА. Останній місяць літа – традиційно напружений період для батьків-школярів. Дорослим доводиться не лише ламати голову, що купити дітям для нового навчального року, а як їх налаштувати на навчання, особливо якщо малеча йде у перший клас. Першачки в нашій країні в школу йдуть вже неабияк підготовленими, рахують, читають і навіть трохи вміють писати. А ось психологи наполягають, для дошкільнят головне – фізичний розвиток, побільше рухливих ігор, прогулянок і спортивних занять. І справа не лише у здоров'ї. Фізично розвинена дитина краще засвоює інформацію. Психологи радять не гнатися за високими досягненнями і не сварити дітей за погані оцінки. А ще в школі доведеться зіткнутися з багатьма стресовими ситуаціями. І завдання батьків – навчити їх сприймати і віднаходити виходи. На таку почву може заболіти. Чому? Тому що стресові фактори – це завжди воздействує якийсь спазм і пищеварительної системи. Тобто дитина не буде в такому стані активно усваювати ті полезні продукти, які ми йому пропонуємо. Безусловно, це може нарушатися сон. Мені би хотілося задати завжди вопрос вот родителям, якою ціною ці успіхи добити? То есть если это цена – это здоровье ребенка, если цена – это психика ребенка, то зачем эти результаты? Мы же хотим вырастить, как я понимаю, счастливую личность, а не только успешную. Можно быть очень успешным, абсолютно несчастным человеком.
І наостанок про братів наших менших. Президент Петро Порошенко підписав закон про посилення покарання за жорстоке поводження із тваринами. Інформація з'явилась на сайті Верховної Ради. Також внесені зміни до Кримінального кодексу. За знущання над тваринами передбачений арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років. За такі ж дії, але скоєні в присутності малолітнього, можуть обмежити волю або позбавити її на термін від 3 до 5 років. За особливу жорстокість або якщо знущання призвело до каліцтва або загибелі або скоєні групою осіб, то покарання буде позбавлення волі від 5 до 8 років. Крім того, у кодексі про адміністративні правопорушення посилюється відповідальність за жорстоке поводження із тваринами і передбачається штраф від 3400 гривень до 8500 гривень. Ось такими були новини цієї години. Більше не пропустіть уже о 9:00. Далі цікавим та корисним ділитимуться бадьорі Аня та Андрій. Дякуємо тобі, Юрій. Васильчко, я вважаю, що це правильно, що посилили відповідальність. Я також. Так, я теж абсолютно це підтримую. Це нормальний світовий досвід і спасибі, ось так я скажу. Так, я думаю, що тварин треба любити, вони наші друзі. Що ж, я думаю, що ця досить така корисна ініціатива. Я думаю, що тоді, можливо, зменшиться кількість ситуацій людей, які, власне, будуть нести такі погані дії, скажімо, стосовно тварин. Але я думаю, що таке будемо потрібно втілювати в життя. Будемо... Так. Так, дякуємо тобі, Юлю, за свіжу і оперативну інформацію. Чекатимемо тебе вже майже за 11 студії. Побачимося, до зустрічі. Ранок по-київськи тільки набирає обертів. Попереду на вас чекають корисні поради і актуальний гороскоп. Ну а тим, хто тільки-но вийшов з відпустки, радимо залишатися біля екранів. Наш експерт розкаже, як безболісно повернутися в робочий темп. Любов до котів панує по всьому світу. Цими чотирилапами захоплюються як дорослі, так і малеча. Однак є такі котики, які можуть здивувати своїм виглядом. Один із таких живе в Таїланді. Цього товстенького пухнастика звуть Бон-Бон, і він найпопулярніший в цій країні. На інстаграм Бон-Бона підписано понад 54 тисячі осіб. Мені цікаво на нього поглянути, чим же він такий незвичний. Ну, я думаю, що зараз ми будемо мати таку можливість, ти поглянеш на нього, ось, подивись. О, так, я б на нього підписалася однозначно. Таку популярність Бон-Бон здобув, до речі, недавно, коли в мережі стала вірусною його фотографія, де він сидить на руках у тендітної дівчини, а на самого кота надітий маленький рюкзачок. Господиня каже, що любить з ним ходити по різноманітних місцях, але він ще... Кабанчик милий. Але він, до речі, ще та зі. Йому не дають спокою фанати. Харизматичний товстун завжди у центрі уваги оточуючих, які люблять з ним фотографуватися, до речі. Я думаю, що він не проти, який милий поглянь. До речі, в столиці я тобі... Ось, бачиш, ця фотографія стала вірусною, тому що, дивись, дівчинка тримає так. Я думаю, що він трішки менше, він виявляється... Це вже його мили. Він виявляється як велика собака. Ну, як, ні, не велика, як така, але як собака. Він не як кіт. Так, так. Правді. Що ж, а в столиці, до речі, є теж свої котики, улюблені котики, які теж є зірками мережі. Де їх можна побачити, знає наша Юлічка Гарасько. Їх називають господарями будинків, їх бояться миші, а зовсім нещодавно вони стали офіційною екосистемою міста Києва. Хто ж вони насправді? Столичні котики. Скульптури цих вусато-хвостатих можна зустріти в усіх куточках столиці. Справжній рай для любителів котиків – це, звичайно ж, пейзажна алея. Тут на стіні живе знаменитий 30-метровий кіт, паща якого стала улюбленим місцем для фотосесій киян та гостей столиці. Точніше, котів тут навіть 2. І паща другого так само відкрита для любителів фотографуватися. Сині мозаїчні коти з'явилися на пейзажній алеї 2009 року. Якщо прогулятися від голови кота стоноги до його хвоста, можна знайти ще 2 синіх кошенят з мозаїки. А десь там, у іншій частині алеї, живе чеширський кіт – приятель Аліси з країни чудес. Ну, звичайно, як можна не любити цих пухнастиків? Они такі прекрасні, они такі пушистые создания. Когда їх обнімаєш, особливо після... тяжелого рабочего дня, ты забываешь о всех проблемах.
веселі і невгомовні. Такі от з ними якби не нудні. За що вони такі м'які, пушисті, великі, це возле твоїх ног. Особливо, коли просипаєшся, а не возле тебе. І боїшся пошевелитися. Чому? Тому що вона бідеться і уйде. А ось цей бронзовий кіт біля Золотих Воріт з'явився у 1998 році. Його встановили в пам'ять про кота Пантелеймона, що жив в ресторані неподалік і загинув. Відвідувачі закладу дуже любили кота, і на їх пожертви улюбленцю встановили скульптуру. Тут навіть з'явилася міська легенда, що свідчить, якщо загадати бажання і потерти бронзового кота, воно обов'язково збудеться. З приводу того, що саме потрібно терти, існує кілька версій – вуха, вуса або ж хвіст. Не знаю, як бажання, але гарне фото гарантоване. Говорячи про київських котів, не можна не згадати про будинок з котами на вулиці Гоголівській. Незвичайну назву будинок одержав завдяки двом білим котам на зеленому фасаді, що сидять біля великого вікна на першому поверсі. Вважається, що коти захищають мешканців будинку від нечистої сили. Осторонь від жвавої Львівської площі на даху будинку номер 13 по Вознесенському спуску оселилося ціле сімейство котів. Їх тут аж 9. Перший кіт на димоході. Тут поруч з ним розмістилося ще 8 котів. Серед чотирилапих на паркані – мама, кішка з кошенятами, переляканий кіт і котяча парочка, яку скульптор зобразив в інтимний момент їхнього життя. Прагнення встановлювати пам'ятники котам не викликає подиву чи здивування. Звичайно, домашній вихованець не може зробити наукове відкриття, написати бестселер або зберегти життя мільйонам. Але хіба від цього пам'ятники улюбленцям стають менш значущими? Скільки тепла, ніжності і любові дають нам ці створіння? А переоцінити роль кішки в нашому житті сьогодні взагалі неможливо. Щороку для більшості людей літній період – це не лише велика кількість сонячних днів, а й час відпустки. Цього моменту чекає, мабуть, кожен працівник. Однак, коли відпочинок непомітно проходить і наближаються робочі будні, далеко не всім одразу вдається з новими силами приступити до своїх обов'язків. Тож, як взяти себе в руки і плавно увійти в робочий процес, та ще й при цьому бути в гарному настрої, про це нам розповість психолог, експерт взаємовідносин Олександр Куберський вже завітав до нашої студії. Доброго вам ранку. Доброго вам ранку. Здравствуйте. Актуальна тема. Оскільки я от можу спостерігати, мої колеги буквально кілька днів тому вийшли з відпустки, важко їм працювати, важко. Чому так відбувається? Чому от навіть думати про роботу в перші дні ось важко? От посмотрите, що відбувається з чоловіком, коли він йде в відпуск. Он заканчивает все свои рабочие дела и словно переключается какой-то тумблер, он нацеливается на совершенно новый образ жизни. Неважно, это будет 3 дня или это будет целый месяц. И когда его начинают люди по работе дергать звонками, какими-то недоделанными делами, он ощущает, что его опять перестраивают в те цели, скажем, рабочие. То же самое происходит и когда человек выходит из отпуска. Какие у него были цели? Кому-то нужно было... скажем, отвезти детей на море, кому-то нужно было совершить путешествие, кому-то нужен был курортный роман. И человек выходит на работу, и общество хочет его переключить опять на свои цели. То есть сделать так, чтобы он начал опять трудиться и вошел в этот ритм. А человек не хочет, естественно, отдыхать легче, чем работать. Поэтому он сопротивляется. Тобто, я так розумію, що навіть для тих, можливо, хто ще не був у відпустці, під час відпустки варто все-таки уникати думок про роботу і, можливо, щоб телефонних дзвінків, можливо, щоб не думати менше про це, щоб потім плавніше сказати, війти в робочий ритм. Ну так, якщо ви дійсно хочете відпочити, то краще, звісно, повністю перестроїтися на відпочинок і повністю відключитися від роботи. А правда, що треба в відпустці проводити щонайменше 2 тижні, от я зустрічала такі факти? Є якісь, можливо, визначені оптимальні терміни для відпустки, щоб провести? Я думаю, що мінімум неділя, ну, желательно, звісно, може, навіть неділі 3 провести в відпуск, і тоді заряду для дальнейшої роботи буде більше, ніж якщо ви, наприклад, 3 дні віддохнули, потім працювали, потім опять 3 дні віддохнули. Але все-таки, як вийти з відпустки і налаштуватися на робочий лад, чи потрібно це робити заздалегідь? Чи можна це робити вже в останній день, коли буквально ти маєш виходити вже на роботу? Як мінімізувати ці негативні наслідки? Я поділюся одним секретом. Проще всього не планувати на перші робочі дні багато-багато діл. Тобто, вроді би, як
ты приходишь на работу, но не пытаешься сделать всю работу сразу, скажем, на пике своих возможностей. Буквально понемножку входить в рабочий ритм, совершать какие-то звонки, делиться впечатлениями, и постепенно вы начнете себя перестраивать на рабочий лад, скажем так. Чи потрібно, я не знаю, з колегами ділитись враженнями? Да, правильно, попить чай, кофе, рассказать, что было в отпуске, а не сразу приниматься за работу, нагружать себя работой, потому что очень тяжело переключиться из мыслей об отдыхе в мысли на работу, и для многих это просто стресс. Тобто треба міксувати перші дні, начебто такий трошки ще відпочинок, але вже робота. Да, ідеальний варіант, якщо у вас буде ще після... Предположим, что у вас отпуск был с поездкой, да, и если у вас будет несколько дней, там дня 2-3, когда вы еще в отпуске, но уже находитесь в том городе, в котором вы работаете. Для адаптации. Для адаптации. Это идеальный вариант. Но если вам нужно выходить на работу, вот сегодня, например, вы прилетели из какого-нибудь путешествия, завтра выходить на работу, то лучше на следующий день, конечно, не планировать очень много разных дел и встреч. Потихоньку. Я знаю людину, яка з потягу одразу прийшла на роботу. От просто зійшла з потягу і прийшла на роботу. Як їй? Як бути їй? Ей тоже не перегружать себя лишними делами. Ведь всегда можно понять, какие дела необходимо сделать в этот день, а какие дела можно перенести на следующий день или на следующую неделю. Во многом же мы же сами управляем количеством дел. А також ще цікаво, як, можливо, варто діяти, скажімо, керівництво, які теж виходять з відпустки, можливо, так, ну, тому що бувають ситуації, що, наприклад, там виходять з відпустки і починає, насправді, варто якусь важливу тему підняти одразу з працівниками, чи варто це робити, чи, можливо, це відкласти на кілька днів, щоб зараз не відбувався такий... От мені так, от цікаво, чим може бути, чим загрожує, якщо, от, наприклад, керівник одразу навантажить, ну, іноді ми не можемо ж контролювати, правда, дають нам якесь завдання, якщо, от, керівник одразу навантажить роботу такого працівника. Ну вот посмотрите, что происходит с вами, когда вы возвращаетесь из отпуска. У вас все воспоминания очень свежи. И вам руководитель будет говорить, давайте сделаем это, либо давайте примем такое решение. А вы еще мысленно в воспоминаниях отпуска находитесь. Вот. Поэтому, как правило, мудрые руководители, они все эти очень сложные решения переносят тоже на несколько дней. І також ще, можливо, цікаво, як, скажімо, організувати, можливо, свій простір, якщо ми приходимо на роботу, щоб якось бути ще в хорошому гуморі, в гарному настрої, можливо, варто щось змінити в себе. На робочий стіл поставити столом, фотографію моря. Фотографію моря, можна подарунки привезти з моря, всіх зібрати на чай і розповісти, як було вам цікаво на морі, які у вас враження. Ага, добре, тоді от теж не менш актуально, що робити тим, хто в відпустку не ходив і розуміє, що туди не піде. Як ну, провести це літо з мінімальними стресами? Ну, завжди можна відпочити на вихідні, тим більше от скоро будуть праздники, День Незалежності, тобто можна зробити собі мини-отпуск, выехать на природу. Я же говорю, что главное – отключить себя полностью от рабочих мыслей. Тогда вот будет ощущение отдыха. То есть максимально яскраво провести хотя бы 2 дня. Даже если вы один день выйдете на природу и не будете говорить по телефону, не будете ни с кем разговаривать, просто помолчите, у вас будет совершенно другое состояние внутри. У вас будет ощущение отдыха. Вот у меня был такой случай в жизни. Я, ну, наверное, часов 5 или 6 просидел возле камина в одиночестве. И когда я вернулся в город, у меня было ощущение, что я приехал из долгого-долгого отпуска. Вот так вот сработало, скажем, молчание и отсутствие любых средств коммуникации, телефонов, компьютеров. Просто нужно попробовать. Инколы, так. Це. Ну, желательно, конечно, найти ключи к самому себе, то есть знать, как ты адаптируешься и что тебе нужно в первые дни после выхода из отпуска. Чи потрібно якось міняти режим дня? Ну, тому що ми розуміємо, що різко міняти, бо в відпустці зазвичай як? Ти довше спиш, пізніше лягаєш, уже на роботі так не вийде. Опять-таки плавно, потихоньку входити в ритм. Понятно, що якщо ви в відпустці спали до 4 часов дня, а вам потрібно вставати в 7 утра на роботу, то для вас це теж буде стрес. А я ще, знаєте, кажуть, що після відпустки, є такі відпустки, після яких потрібен ще відпочинок. Чи треба, можливо, перед роботою дійсно щось поміксувати? Якщо, наприклад, ти був на морі, то, я не знаю, поїхати в сусіднє місто, наприклад, ще перед відпустки. Ці кілька днів, які залишаються ще до виходу на роботу, можливо, їх варто теж провести активно. Ну, якщо ви хочете, щоб у вас була сила, то потрібно, напевно, не їхати в наступне місто, а потрібно знову підготувати себе якось до роботи. Тобто ці дні може там зробити уборку в
будинку в своєму. Можливо, приготувати якісь речі, можливо, треба буде відремонтувати там авто чи щось в будівлі і плавно перейти в робочий ритм. Або спати, можливо, останній день, цілий день спати. Чи не треба цього робити? Можна і спати. Це теж дуже добрий, так сказати, рецепт для відпочинку. І також ще цікавий такий варіант, якщо, наприклад, вже день залишається до того, якщо ми завтра вже виходимо на роботу, як, власне, правильно, можливо, чи потрібно вже складати плани собі стосовно роботи на кілька днів наперед, чи, можливо, варто обмежитись лише цим днем, який ти вийдеш вже на роботу? Я думаю, що варто буде скласти всі справи, які у вас є, і, так як я казав, обрати найпростіші, да, і їх пересунути на інші дні. Ну, буває так, от можна помітити, так, коли в колективі хтось повертається з відпустки, може бути трішки агресивним. Ну, чому так відбувається, і як боротися з цією агресією, як ставитися до неї, наприклад, колегам? Чи треба ображатися одразу, чи з розумінням поставитися, бо людина вийшла, не може одразу працювати? Або навіть не агресія, можливо, роздратування. Це ви говорите о тому чоловіку, який вийшов? Він може бути трішки роздратованим, тому що знову багато роботи. Інколи це буває мимоволі, тобто навіть, можливо, людина сама не до кінця усвідомлює, що вона хоче. Як боротися з цим роздратуванням? Просто нужно понаблюдать за своим коллегой и посмотреть, почему он злится, и не делать то, что его злит. А самій людині, якщо от я відчуваю, що я роздратована, як мені, не знаю, можливо, якісь дихальні вправи зробити, як себе заспокоїти? Ні, постарайтесь уже не думати об відпустці, починайте думати о роботі і починайте мечтати о следующем відпустці. Просто переключите свої мислі. Тобто вже можна навіть мріяти і про наступний відпочинок. Да, якщо ви почнете думати о следующей поїздці, о следующем відпустці, возможно, вас это больше начнет стимулировать работать. Потому что у вас появятся новые цели, новое желание. Що ж, дякую вам за корисні поради, дякую, що завітали до нас. Скористаємося, правда? Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був психолог, експерт з взаємовідносин Олександр Куберський. Ще ціла яскрава година чекає вас попереду, і далі ви побачите таке. Як бути завжди молодим, незважаючи на цифри у паспорті. Пес, що аж надто любить солодке, але геть не вміє маскуватись. Обіцяємо, буде цікаво. Яскравої середи бажає вам ранок по-київськи. Ми продовжуємо. Із англійського Йоркширу до нас надійшла ось така новина. Лабрадор Ласун ледве не зіпсував тамтешнім молодятам весілля. Щасливі наречені приїхали на банкет, але не знайшли доброї половини свого весільного торта. Хтось так обережненько понадкушував смаколик з одного боку. Підозрюю, це був собака. Насправді, спочатку молодята подумали, що торт зіпсували під час доставки. Але з песика вийшов такий надто поганий маскувальник. Подивись на його погляд. Він весь замурзався шоколадним і вершковим кремом, забруднив собі лапи. Ну, так і по кремових слідах наречені, власне, відшукали чотирилапу тюшку. Слухайте, знаєш, я не знаю, як у молодята, от я бачу, що у собаки свято склалось точно на 100%. Я думаю, що так. Тому куди подіти торт? Віддали собаці. От кому б справді не було на весіллі, точніше, було на весіллі не гірко, а солодко. Ну, а молодятам нічого не лишалося, як задовольнитися тортом з найближчого супермаркету. Ось так. Що ж, а далі вам пропонуємо ще трішки новин. Цього разу вже з життя Києва та України. Бійці Нацгвардії почали підготовку до військового параду до Дня Незалежності України. Про це повідомляється на сторінці Національної гвардії в соцмережі Facebook, де опубліковано відповідне відео. На території авіаційного заводу імені Антонова у Києві пройшла перша спільна репетиція Нацгвардії та інших силових структур України до військового параду. Наголошується у коментарі до відео. До слова, цьогоріч Національну гвардію представляють курсанти Національної академії НГУ, батальйон почесної гвардії військової частини 3030 та об'єднаний оркестр Київського гарнізону.
Через спеку на столичних дорогах заборонено рух вантажівок у денну пору з 10:00 до 22:00. Як наголосили у прес-службі Київавтодору, таке обмеження необхідно для збереження автошляхів. Адже саме висока температура та велика вага вантажу призводить до найбільших руйнувань асфальтобетонного покриття. На дорогах утворюється колійність, напливи, зсуви та інші деформації. За прогнозами синоптиків, неймовірна спека в Україні утримається до кінця тижня. На трьох київських кладовищах встановлять громадські убиральні, як зауважив виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунальної інфраструктури Іван Пастухов. Цьогоріч вбиральні облаштують на Байковому, Військовому та Північному цвинтарях. На ці роботи передбачили більше мільйона гривень. До слова, минулого року нові туалети з'явились на Лісовому, Південному кладовищах. У Києві від сьогодні до 12 серпня у зв'язку з ремонтом колій на лісовій трасі вносяться зміни в роботу трамвайних маршрутів номер 12 та 17. Як повідомили у прес-службі Київпастрансу, у зазначений період трамваї маршруту номер 12 курсувати не будуть, а трамваї маршруту номер 17 їздитимуть до площі Тараса Шевченка. Для забезпечення пасажирських перевезень додатково організовується робота автобусного маршруту номер 12Т, площа Шевченка, вулиця Селянська. Крім того, збільшується кількість рухомого складу на трамвайному маршруті номер 19. Твердий сир, які інгредієнти не мають бути у складі якісного продукту і що приховують виробники. Сезон кавунів стартував на 2 тижні раніше. Чи безпечно їсти смугасту ягоду, яку продають саме зараз? Чим майонез відрізняється від майонезного соусу та як розпізнати неякісний продукт? Солодка вода, холодний чай та сік. Чи дійсно ці напої втамовують справу, які з них викликають залежність? Та як скористуватися кондиціонером, щоб не наражати себе на небезпеку? Найцікавіші відкриття та викриття команди якісного життя. Дивіться сьогодні о 20:30 на телеканалі «Київ». Аню, а ти знала, що про людину можна дуже багато чого дізнатися по формі її пальців? За формою пальців? Так. Я не знала. Ну, насправді, це можливо. Ну, можливо, тобі здається смішним. Я вже готова дивитися на свої пальці. Але ти здивуєшся, наскільки точно воно працює. Давай зараз перевіримо. Є три типи. Ось дивись, поглянемо. Є три типи людей. Це, я так розумію, мізинець. А, Б, С. Мізинець і... Так, тобто, бач, по якій висоті він знаходиться. Під мізинець. Так, тому давай подивимось на малюнок, і так можна визначити, от можеш подивитися. У мене як... Тебе це, так? Це, так. Ось, але я зачитаю, в принципі, всі типи, давай. Тому що досить цікаво. Насправді, якщо тип А у вас, ви не дуже відкриті, зазвичай приховуєте свої почуття. Ви зневажаєте брехню, лицемірство і обман, тому що це суперечить вашим переконанням. Ви завжди доводите до кінця будь-яку справу, навіть якщо воно вам не по душі. Так, тип Б. Так. Ви не любите першими починати розмову або перший крок. У глибині душі ви дуже чутливі, хоча зовні це не завжди помітно. Ви зберігаєте спокій, навіть коли щось вас дуже дратує. Тип С. Ви легко забуваєте неприємне і ні на кого не тримаєте образу. Ми ще раз нагадаємо, подивіться ще раз уважніше. Ви поважаєте думки інших, ви не дуже відкриті і вважаєте за краще тримати свої проблеми і почуття при собі. Слухай, ну правда. Так, всі подивились на свої пальці, порівняли і запам'ятали, що тільки не розказали. Тому я думаю, варто вже припиняти це, тому що зараз всі справді будуть розглядати пальці і дивитися, цікавитись, що ж, власне, їм вони можуть пророкувати. Але дійсно, краще, я думаю, що можна переглянути і довіритись фахівцям, це нашим астрологам, і давайте подивимось. Нам точно будете знати, так, що чекає на вас сьогодні. Тож, гороскоп від ранку по-київськи. Овни. Сьогодні ви зможете знайти давно загублені речі. Крім того, нагадають про себе давні приятелі, з якими ви вже давно не бачилися. Тільці, ваша наполегливість дасть прекрасні результати в роботі. Не зважайте на оточуючих, котрі говорять, що вам потрібно перепочити. Близнюки, вам може видатися, що життєві обставини складаються не на вашу користь. Однак це лише на перший погляд. Згодом ви зрозумієте переваги такого стану речей. Раки, сьогодні варто продемонструвати свою поміркованість та толерантність. Будьте поблажливі до своїх рідних, сповнені вдячності, вони відплатять вам сторицею. Леви, у цей день зорі обіцяють багато приємних сюрпризів. Вам сьогодні вдаватиметься все, що б ви не задумали. Можливі грошові надходження.
діви. Нині варто вам виявити обережність та поміркованість. Не погоджуйтесь відразу на пропозиції, навіть якщо вони видаються вам дуже спокусливими. Зважте всі за і проти. Терези, сьогодні у вас буде ще одна нагода продемонструвати своїм колегам свій гострий розум і неабиякі професійні навички. Ваш авторитет буде незаперечним, і ви можете з цього скористатися. Скорпіони, сьогодні ви набудете слави мудрої людини. До вас звертатимуться за порадами і високо цінуватимуть ваші коментарі. Утримайтесь від різких висловів. Стрільці, у цей день зорі радять вам особливо не напружуватися. Ви славно попрацювали останнім часом, тож як ніхто заслужили право на відпочинок. Козероги, нині зірки пророкують вам початок великої і важливої справи. Спочатку вам, можливо, видаватиметься, що проект безперспективний, але згодом ви зможете оцінити, які якісні зміни він принесе у ваше життя. Водолії. Чудовий день для того, щоб зібрати усю сім'ю разом і провести час. Родинне тепло і затишок – те, що вам нині найпотрібніше. Риби. Сьогодні зорі радять бути особливо уважними, адже дрібниці, які траплятимуться з вами, у цей день можуть мати доленосне значення в майбутньому. Знаєте, буває, коли не щастить, то заспокоюю такою фразою: і на твоїй вулиці перекинеться вантажівка з печивом. Так ось, виявляється, це не просто метафора. Подібна ситуація і справді нещодавно сталася на одній із трас американського штату Вашингтон. Щоправда, це було не зовсім печиво, але десь поруч з тим. Посеред дороги з вантажівки почало ввалюватися тісто. Спочатку його було не дуже багато, але на сонці дріжджі почали бродити, тісто росло, і згодом воно перестало поміщатися в кузові. Ну і на дорозі творився такий собі величезний пиріжок. До речі, можемо бачити поліцейських. Ти знаєш, що полежало б трошки це тісто на сонці, якраз би було печиво. Бачите, така спека на дворі. Угу. Насправді водіям було не до жартів, чого от не скажеш по усміхненим обличчям поліцейських, які ми бачили, бо здається, їх якраз це добряче потішило. Тісто насправді прогородило дорогу водіям і ледве не спричинило велику ДТП, але, на щастя, все обійшлося, тісто швиденько прибрали. Ми бажаємо вам ранкової дороги без сюрпризів, і тому просто зараз пропонуємо поглянути на мапу заторів. Нині маємо таку ситуацію на дорогах Києва. Отже, пропоную одразу подивитися центр, тому що, як ми знаємо, у нас перекрита частково Контрактова площа. Давайте поглянемо, яка ситуація зараз там. Ну, ситуація доволі непогана. Є ускладнення деякі от на вулиці Костянтинівській, бачимо, так? Ну, набережна Хрещатицька, зазвичай вона традиційно у цій порі завжди стоїть. Але загалом ситуація на Подолі непогана. Рух ускладнений, але великих заторів ще немає. На мостах дивимося ситуацію. На мостах ситуація, бачите, теж, до речі, непогана, як для ранку. Це у нас стоїть, я так розумію, Дарницький міст Вільний, Південний міст Тягнучка. На Південному мості Тягнучка утворилося, але, як ми бачили, там теж проводять ремонтні роботи, можливо, це пов'язано саме з цим. Дарницький міст, є ускладнена ділянка, що, в принципі, не типово для ранку. Міст Патона. Міст Патона Вільний, бачите? А далі, давайте на розв'язці, я хотіла, ну добре, на розв'язці подивитися, зараз, звичайно, тут, бачите, на розв'язці є ділянки, де важко проїхати, але, в принципі, для 8-ї ранку, навіть для, так, для 8-ї ранку, це непогана ситуація, можете обирати міст Патона. А це у нас міст Метро, от міст Метро якраз не обирайте, бачите, він стоїть червоний, стоїть в заторах, тому маєте змогу обійти. Набережне шосе стоїть в заторах, знову ж таки, і давайте ще Московський міст поглянемо. Яка ситуація? На Московському мосту, ну, знову ж таки, на Московському мосту у нас утворилася тягнучка в бік правого берега. Думаю, що ситуація буде ускладнюватися, бо це зазвичай традиційно для ранку, там завжди затори. Тому от враховуйте свій маршрут, коли будете от їхати в центр. А в центрі в нас, біля вокзальної, знову затори. Ну, це знову ж таки, це традиційно. Якщо ви кожного ранку їздите на роботу цими дорогами, то ви маєте знати, що виїжджати треба раніше, тому що тут завжди складно проїхати. Вулиця Вадима Гетьмана. У нас, дивіться, в якому заторі зупинилася вулиця Вадима Гетьмана. Знову ж таки, в напрямку центру, на Шулявці.
теж стоїть затор, зупинився в напрямку дороги. Та в обидва напрямки, в принципі, важко проїхати. Бачите, така не дуже хороша ситуація. Космонавт Комарова теж, бачимо, там по Петрофлотській трішки стоїть. Ну, це через ремонтні роботи, в принципі, може бути пов'язано. Ну, і в центрі у нас теж є невеликі тягнучки, але, в принципі, поки що проїхати можна. Просто треба ретельніше спланувати свій ранковий маршрут. Ну і бережіть себе, лихої вам дороги. Ми ж теж рухаємося далі. Андрію, а ти давно був на узбережжі річки Либідь? Ой, я вже не пам'ятаю навіть, коли я там був. Ну, мушу сказати, що зараз узбережжя не впізнати. І тішить те, що зміни кардинальні, і вони на краще. Ще рік тому тут було доволі похмуро, ну, словом, не найкраще таке, так, місце для прогулянок. Але рятувати цю прекрасну місцину взялися активісти. А що з цього вийшло, вже знає наша Ясечка Котляренко. Вона зараз у провулку фізкультури. Чого ж, Ясю, раді вітати тебе. То як тобі узбережжя річки Либідь сьогодні? Доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся. Вітаю, студія. Ну, тепер біля річки Либідь можна не просто гуляти, а й ще й посидіти, відпочити. У такі спекотні дні, прогулявшись біля прохолодної річки Либідь, ви маєте змогу провести ось таку спеку, сидячи ось тут, в цьому просторі невеличкому, який з'явився нещодавно. Цей проект реалізували активісти, і про те, як саме це все відбувалося, розкажу. Тарас Кайдан, він є співзасновником проєкту. Добрий ранок. Проєкт розпочався минулого літа. Ми провели презентацію, сказали, що будемо збирати кошти, краудфандинг, тобто спільно коштом зберемо кошти на цей невеликий проєкт. Окрім нас, я є головою громадської організації «Хмарочос». Ми більше, ну, ніби такою підтримкою займалися інформаційною. Є ще архітектурна студія «Кульман Воркшоп» та громадська організація «Либідь'є». Ось це все почалось ще раніше, коли «Либідь'є» почали постійно саме на цьому місці прибирати, доглядати за річкою, наскільки це можливо, без великих фінансів. Ось, ну і зараз, власне, пройшов рік, ми 3 місяці збирали кошти, і потім була вже зима, і тому після зими ми почали це все, ну, не будівництво, облаштування громадського простору. Тут є лавки, тут є катка, вона теж з місцями для сидіння. Ось саджанець сливи пісарді, це декоративне дерево. Все зроблено з дубових дошок, тобто матеріал якісний, і я думаю, що він буде старіти досить красиво. Ось, ну і сподіваємось, що тут людям, які навколо, які користуються цим простором, щодня буде приємно. Хоча, ну, тут в основному офіси, власне, вони і є головними інтересантами цього проєкту. Ну, від себе додам, що на цьому майданчику ще будуть організовувати різноманітні концерти. Я нагадаю, що це на провулку фізкультури облаштували берег річки Либідь. Тому я думаю, що можна прийти і сфотографуватися або ж спекатися від спеки. Студія. Ще зараз дуже актуально. Дякуємо, Ясечка. Ярослава Котляренко була з нами на прямому зв'язку і показала нам, ну, який нині має вигляд узбережжя річки Либідь, а саме провулок фізкультури. Сезон кавунів стартував в Україні. Можна просто насолоджуватися смаколиком, а можна здивувати близьких чимось оригінальненьким. От ти, Андрію, знав, що з кавуна можна приготувати навіть суп. Суп з кавуна? Повноцінний суп. Ти знаєш, звучить якось дивно, але, можливо, він доволі буде смачним, не знаю. А як тобі ще сальса з кавуна із перцем та цибулею, салат з сиром та редискою, а ще шашлики з кавуна з креветками? Ти мене дивуєш. Не знаю, не знаю. Ну, ти знаєш, насправді в будь-якому разі про це можна говорити, але от якби спробувати, тоді ти вже можеш робити якісь висновки. Можливо, але вона справді дуже смачна. Але мені, не знаю, мені не надто смачно. Особливо з цибулею, так? Так, кавун з цибулею, з креветками, не знаю. Але я, ну,
Я переконана, що вони, якщо приготувати їх правильно, смачні. Ну, мені так здається. Але що найважливіше, приготувати потрібно з правильних кавунів. Інакше історія може скінчитися не надто радісно. Увага на екран. Наша колега Катерина Бруснікіна вже майже 3 роки не їсть кавунів. Після того, як отруїлася ними на весіллі подруги. З кавунів були вирізані дуже гарні, красиві букети. Звичайно, аромат стояв просто неймовірний. Втриматися було дуже важко, скажімо так, поки час дійшов до солодкого столу. А далі – токсичний шок, непритомність та виклик швидкої. Вчасно надана медична допомога, як сказав мені лікар, власне, врятувало мене і врятувало фактично моє здоров'я від наслідків, як кажуть, незворотніх. Щоправда, сталося це на початку сезону баштанних, коли привозять перші ягоди, не дочекавшись їхнього визрівання. Високий вміст нітратів спостерігається в той період, якщо збираються плоди незрілі. Тобто процес вегетації ще не завершений, вони ще не стиглі. Особливо обережно у цей час варто вживати баштанні культури дітям, літнім людям та тим, хто має захворювання шлунку. Це посиніння дитини таке, нехватка кисню і може бути задуха. І навіть були за кордоном випадки смертельні, закінчувалися летально. У дорослих людей воно проявляється в латентній стадії, тобто ми не бачимо цього. Але може бути головокружіння, обезсилення. Ми придбали кавуни, які продають саме зараз у супермаркеті на стихійному ринку та офіційному базарі, та перевірили їх на вміст нітратів. Результати досліджень дивіться сьогодні о 20:30 у програмі «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Дивись, Аня, у мене є така цікава штучка, яку називають спінер. Зараз так. У всіх вона є. Я думаю, що це зараз досить такий популярний, можна сказати, його навіть гаджет. Називають як гаджет. Так. Кажуть, що він заспокоює. Насправді не всіх він заспокоює, однак можна ним погратися. Але ти знаєш, що насправді творчі люди не перестають дивувати і експериментувати. От канадський музикант записав трек за допомогою спінера і музичної листівки. Уяви собі. Так, я поки важко уявляюся, де я тепер пограюсь. Ну, але як можна записати трек? Він же не звучить. Він не звучить, але насправді він у нього зазвучав, тому що канадський співак і музичний продюсер Сікік записав незвичну пісню. Він прикріпив до іграшки, ось подивись, звукову мікросхему листівки, розкрутив спінер і записав цей звук. Потім музикант додав синтезатор, вокальну доріжку. Ось можемо послухати зараз, що вийшло. Ось, бачиш, який виходить звук. Зараз він додасть ще й синтезатор. Клас! І почне співати. Ось такі речі можна навіть зробити з допомогою спінера. Я думала, що це зовсім не потрібна нікому штука. Виявляється, можна класні речі з нею робити. Так, але насправді він не дарма її обрав, тому що вона зараз досить популярна. І, мабуть, цим експериментом він довів, що окрім ось таких теж експериментів, спінер можна застосувати ще й в іншому напрямку. Наприклад, записати цікаву пісню, щоб люди насолоджувались музикою і мистецтвом. Так, тепер мені треба десь дістати таку мікросхему, я теж буду музикантом. Так, але я думаю, що... Слухай, це класна ідея для тих, хто не був у відпустці, щоб заспокоїтися. Це так, але ти знаєш, що є багато хороших ідей і мистецьких, і музичних, тому я пропоную переглянути добірку найсвіжіших культурних подій, які сьогодні варто відвідати в столиці. В арт-просторі Лєра Літвінова Гелері триває виставка «Літо Інсайт». За задумом організаторів, експозиція допоможе відвідувачам у спекотні дні здійснити подорож різними порами року. Усі представлені полотна належать пензлю молодого полтавського художника Юрія Шаповала. Тут можна насолодитися осінньою свіжістю ранку у Венеції, морозним зимовим полтавським світанком, тишею весняної віденської ночі і, звичайно, ніжністю літнього сонця у різних містах Європи та України. Це освіжаючий бриз в спекотний день, запах мокрого листя після дощу, відчуття сніжинок на шкірі. Вхід на виставку «Літо Інсайт» вільний.
Улюбленець публіки, одіозний та харизматичний Михайло Єфремов готує своїм шанувальникам приємний сюрприз. Сьогодні актор під час виступу в одному із столичних пабів покаже себе з усіх боків. Глядачі дізнаються, який він хороший і поганий, і коли він злий. Більше того, актор, який виконав більше 100 ролей в кіно, має величезний театральний і режисерський досвід, розповість про себе сам. Читатиме вірші, в тому числі із проекту «Громадянин-поет» і «Пан хороший», а також просто розповість історії зі свого життя і плітки про того хлопця. Музей української діаспори запрошує на виставку художники-амбасадори «Українська австраліана». Уперше в Україні експонуються понад 60 творів живопису та графіки 6 українсько-австралійських художників. Серед них Володимир Савчак, Тимофій Месак, Петро Кравченко, Степан Хвиля, Леонід Денисенко та сучасна австралійська художниця українського походження Світлана Солдатова. На виставці представлені картини, в яких митці відобразили незвичайну культуру і унікальну природу Австралії. Залиті сонцем місцеві пляжі, екзотичні поселення аборигенів, портрети корінних жителів зеленого континенту. Вартість вхідного квитка становить 25 гривень. Сьогодні увечері відбудеться гала-прем'єра яскравої французької комедії «Наречений на двох». Сюжет стрічки доволі захоплюючий та інтригуючий. Знайшовши у кишені свого коханого візитівку весільного агента, головна героїня фільму Алексія радіє від щастя та без вагань каже так. Але для її хлопця Матіаса це також сюрприз. Він не планував робити пропозицію, а візитівка – то від Джульєти, з якою він фліртував напередодні. Організувати весілля з коханою та коханкою одночасно – непроста справа. До Києва повертається великий, жахливий і неймовірний Мерлін Менсон. Він завжди викликає страх і подив, вражає публіку метафоричними висловами на релігійну і політичну тематику. Шок-рокер привіз до столиці свій новий альбом «Heaven Upside Down». Мерлін Менсон вирішив повернутися до звучання, яке принесло йому шалений успіх в 90-х роках і яке так полюбилося шанувальникам рок-музики. Тож сьогодні ввечері в Палаці спорту, де відбуватиметься концерт дивакуватого рокера, буде справді пекельно гаряче. Сучасні люди старшого віку інколи вражають своїми вміннями. Вони опановують нові технології, прагнуть йти в ногу з часом і демонструють свою енергійність та бадьорість. Що нового для свого дозвілля зможуть знайти активні пенсіонери в рамках клубу «Життєлюб»? Про це нам розповість керівник громадської організації «Життєлюб» Тіна Михайловська. Доброго вам ранку. Пропонуємо для початку познайомити трішки наших глядачів от з клубом «Життєлюб». Коли він з'явився, ну і як, власне, з'явилася ця ідея? Наша організація виникла у 2013 году. Ми провели тоді, як волонтери, дуже велику акцію «Київляне поздравляють ветеранів», в рамках якої було поздравлено 1600 чоловік. Це ветерани сцени, герої труда, герої війни, ветераны сцены и люди, которые этого взрослого поколения. И тогда мы первый раз попали на танцевальную площадку «Жизнелюб», которая находится в гидропарке, и были впечатлены, насколько это жизнерадостные, классные, современные люди. И тогда мы, собственно, и основали организацию, которая бы полноценно занималась помощью пенсионерам. Насколько важливо взагалі для літніх людей відвідувати ось такі подібні майданчики, як ви вважаєте? Ну, для них это уникальная возможность познакомиться, открыть для себя какие-то новые возможности, найти друг друга, потому что на самом деле на этой площадке у нас очень много возникает романов, очень много историй любви, люди находят друг друга. У нас даже есть такая прекрасная пара, где ему 96, ей 93, он называет ее «моя girlfriend», она еще такая думает по поводу него, потому что у нее еще есть пару кавалеров, и она там выбирает, скажем так. И таких историй у нас очень много. То есть эти люди, которые находят друг друга, находят для себя смысл жизни, раскрываются в нем, раскрывают свои новые таланты и способности и ведут полноценный образ жизни. Сколько зараз живет вас членов клуба? Например, вопрос пенсионеров очень большой. Только там в Подольском районе находится 1500 пенсионеров, которые требуют помощи или там участия. Это очень широкая аудитория. Говорит там о том, сколько их, это не совсем корректно. Танцевальную площадку в течение выходных посещают 700-800 пенсионеров.
Угу. Які молодці наші. Да, ми допомагаємо, у нас різні абсолютно програми допомоги, ми і предоставляємо гарячі питання на вулицях в ежедневному форматі, і устраиваємо образовательні програми, у нас є курси комп'ютерної грамотності, курси англійського, французького, італійського язиків, рисування, спектр там образовательних наших програм дуже великий. Тому ми працюємо з різними людьми в різних районах і абсолютно по різним потребностям. Mm. І також ще навесні анонсували літній кінотеатр для пенсіонерів, тож спрацювала ця ініціатива, чи багато долучається до такого перегляду, скажімо, фільмів? У нас офіційне відкриття пройде в цей четвер, 3 августа. Вот только-только на этих выходных были тесты, тестовые работы, и поэтому посмотрим, сколько людей будет посещать эту площадку. Кинотеатр – ее очень условное название, потому что это мультифункциональное пространство, которое будет наполнено разными активностями, и не только вечернее время, и не только как кино. Там будет оборудованное пространство для занятий йоги на свежем воздухе, различные мастер-классы будут проходить именно там, танцевальные вечера, концерты, джазовые вечера и, собственно, кіно, яке буде проходити в вечірнє час, так як це кінооборудовання. Ну, власне, до сьогодні, до цього часу не було визначено в клубі такої стандартної, можливо, локації, де могли приходити ось пенсіонери, і, власне, різноманітні розваги для них там були передбачені. А ось зараз, вже буквально, як ви сказали, завтра у вас буде офіційне відкриття такого багатофункціонального хабу. В чому буде його особливість і чим він буде облаштований, як буде організований цей простір для пенсіонерів? На самом деле, це унікальне пространство. В Україні такого примера нет, где бы создавалось место, которое было бы создано специально для пенсионеров. Это первый проект, и мы надеемся, что в Украине эту инициативу подхватят и в других городах и начнут ее реализовывать. Там мы создали этот проект для того, чтобы он работал в разных сегментах. То есть будет и спорт, и развлекательная часть, и образовательная часть. Это будет современный лекторий, там 275 посадочных мест. Если будет необходимо сделать больше, мы сделаем больше. В первом сезоне мы открываем с такой возможностью его. С нами трудились лучшие архитекторы и декораторы, поэтому это еще и очень красивый арт-объект, потому что мы взяли много предметов из их прошлого, автоматы газовые, все предметы, которые были у них в быту, и придали им новое звучание. Мы создали огромное количество арт-объектов, которые придают этой теме ретро, невероятно модный, современный звук. То есть мы ещё молодые тоже захочут люди туда потрапить. Да, чи можно это будет сделать? Молодежь, к сожалению, не сможет туда попасть, только в сопровождении своих родителей, бабушек или дедушек. Это будет являться их входным билетом, потому что мы создаем пространство для пенсионеров и как бы хотим, чтобы они этим пользовались больше. У молодежи есть возможности провести свое время там, где нет его хотят. Ну и завтра будет уже офіційно, як ми зазначали, відкриття. От яка програма передбачена, можливо, розважальна програма, що можна буде побачити і у котрій годині це все відбудеться? Начало в 19:00, буде виступати кілька артистів, буде офіційна церемонія відкриття, вона буде дуже трогательна, дуже красива. Ми не хочемо говорити, чому вона буде заключатися, для того, щоб там для гостей це було сюрпризом. І, звісно, ми подивимося кінофільм завтра перший, теж о ньому не говоримо, для того, щоб цей ефект першого кінофільму для всіх гостей цієї площадки состоявся максимально красиво. Празднично фуршет. Придут поздравить все люди, которые участвовали в строительстве этого кинотеатра, как меценаты, как волонтеры, как те, кто сдавал деньги, потому что 2 года мы собирали на него, очень много провели инициатив, соответственно, этот объект полноценно построен горожанами. І реконструюємо. До речі, про кіно. Як будете відбирати кінофільми? Це будуть ретро, так, чи, знову ж таки, чи сучасні? Ми хочемо, щоб це було і ретро-кіно, і якісь сучасні фільми, які були коли-то на великих екранах, для того, щоб наші пенсіонери могли дивитися сучасне кіно, в тому числі. Це будуть позитивні фільми, ми не будемо показувати ніяких бойовиків або ужасів. Це буде вдохновляюче, класне, сучасне кіно. І, звісно, ретро, тому що вони просять об этом. Вони люблять ретрофільми, їх молодість, і ми, звісно, покажемо їм це. Як часто плануєте проводити кіносеанси загалом? В першому сезоні вона буде точно працювати суботу-воскресенье. Можливо, ми зараз додамо п'ятницю, ми побачимо, як реагують люди на це пространство. В наступному році ми плануємо, що це буде ежедневна активність. І як можна потрапити? Потрібно собою, не знаю, пенсійне посвідчення, можливо, брати, чи як?
Ну, лучше иметь пенсионное при себе, хотя мы прекрасно видим и понимаем, попасть сюда можно будет в любое время, в пятницу, суботу, с 18 часов. До речі, також хочеться зазначити, що проводились і в вашому клубі такі танцювальні батли, навіть можна сказати. Тобто ось можна було прийти туди, навіть навчитися різноманітним танцям, як, власне, це все проходило і чи будете далі продовжувати таку ініціативу? Ну, танцювальна площадка клубу «Жизнелюбка» – це самостоятельна площадка, наповнена людьми, які люблять танці, вони там будуть продовжувати танцювати. Ми будемо устраивати якісь танцювальні вечора, які не будуть мішати, не будемо переманювати їх аудиторію. Ми посмотримо, як це буде працювати. Звісно, танці люблять вони дуже. У нас проходило дуже багато за цей рік майстер-класів і по сальсі, і по сучасному танцю, по контемпу. Ой, так, але на екрані з'явилися картинки. Це ми так розуміємо, що було і як змінилася місцевість, так. Яка вона була до цього і після. Можемо бачити зараз, це доволі таки красиво. Я думаю, що варто завітати. Це концертний зал. Це була площадка бывшого зеленого театру, яка була заброшена. Около 30 років вона не функціонувала взагалі. І ми вирішили привести її в порядок. Ось такий яскравий простір. Одразу можна помітити багато таких... Спрацювали дизайнери, мабуть, так? Архітектори, дизайнери, так. Це була велика команда людей, яким ми дуже благодарні. Що ж, я думаю, що справді до таких заходів варто долучатися. Я думаю, що багато людей так завтра доєднаються і побачать це красиве місто. Ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії і відповіли на всі наші запитання. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була керівник громадської організації «Життєлюб» Тіна Михайловська. Ну, а просто зараз передаємо слово нашій Юлі Боднар. Вона вже готова розказати найсвіжіші новини. Моє вітання, 9 на годиннику, а це означає, що час дізнатися свіжу порцію новин від команди СТН. Минулої доби ситуація у зоні АТО загострилась. Терористи здійснили понад 3 десятки збройних провокацій. Найбільше обстрілів зафіксовано після 18-ї години. Так, на Донецькому напрямку ворог тричі з гранатометів обстрілював наші укріплення на шахті Бутівка. По південних околицях Авдіївки бойовики декілька разів били з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Окрім того, злочинці застосовували міномет калібру 120 мм, зенітну установку, великокаліберні кулемети по українських захисниках у Троїцькому. Загалом 10 разів ворог застосовував міномети, 5 – озброєння БМП, 13 разів бив з гранатометів. Внаслідок бойових дій один наш військовий загинув, ще один отримав поранення. Під ворожим вогнем увечері і вночі опинились наші опорні пункти у Новоолександрівці, Новотошківському, Станиці Луганській. А близько 19-ї години внаслідок обстрілу снайпером нашого опорного пункту у Новозванівці отримав смертельне кульове поранення український військовий. Найменше обстрілів наприкінці доби було на Приморському напрямку. Проте і тут бандформування зі стрілецькою зброєю обстрілювали сили АТО у Лебединському, а з гранатометів били по Талаківці. Окрім того, бандити влаштували підриви інженерних боєприпасів поблизу населеного пункту Старомихайлівка, щоб у такий спосіб зімітувати обстріл з боку ЗСУ. Таким чином, противник намагається дискредитувати українську армію напередодні чергового засідання тристоронньої контактної групи, яке незабаром проходитиме у Мінську, наголошують у штабі АТО. Пенсії в Україні нараховуватимуть по-новому тільки на підставі трудового стажу та заробітної плати. Цей механізм набагато спрощує процес нарахування виплат, адже раніше під час обчислення пенсії також враховували посаду та професію громадянина. Уряд ухвалив рішення, що українці будуть отримувати 100% пенсію, тобто мати змогу і працювати, і розраховувати на виплати. Нагадаю, пенсійна реформа повинна стартувати вже 1 жовтня цього року. Осучаснити, тобто підвищити виплати, обіцяють для 75% пенсіонерів. Підвищення ми очікуємо, середня пенсія підвищиться десь на 380 гривень. Ми виходимо з співвідношення заробітної плати людини до середньої заробітної плати на той період. Оце співвідношення накладається на сьогоднішню середню заробітну плату. Тобто людина, яка працювала, отримувала середню заробітну плату тоді, і людина, яка отримує середню заробітну плату сьогодні, вони повинні отримувати однаковий розмір пенсії.
З 10 серпня столиця переходить на безготівкову оплату паркування. Водії можуть сплатити через паркомат, смс-повідомлення чи придбати місячний талон на паркування, повідомив мер столиці. Віталій Кличко зазначив, що якщо хтось після вказаної дати вимагатиме готівку за парковку, можна сміливо дзвонити в поліцію. Міський голова також заявив, що великий обіг тіньової готівки має припинити своє існування. Такий експеримент триватиме до набрання чинності законопроекту щодо упорядкування, який поки що ухвалений у першому читанні. Ремонти шляхопроводів – один з цьогорічних акцентів дорожників. У цьому році планують провести роботи на 8 мостових розв'язках. Шляхопровід на перетині бульвару Вацлава Гавела, колишнього Лепсе та проспекту Комарова чекав на масштабне оновлення понад 4 десятки років. Зараз тут взялися і за опори, споруди, і за гідроізоляцію. До осені відновлять рух трамваїв, а вже до наступного травня міст має оновитися повністю. На ньому з'являться скляні павільйони зупинки на мосту, також тут обладнають ліфт, які полегшать підйом до трамваїв людям з обмеженими можливостями. Оновлять покриття під'їздів до мосту та встановлять нове сучасне освітлення. Всі роботи місту обійдуться у майже 100 мільйонів гривень. Можемо говорити твердо, це новий шляхопровід, який ми вже встановлено на тому місці, де стояв старий. Шляхопровід на перетині Вацлава Гавела і Комарова є майже ровісником Шулявського шляхопроводу і, скажімо так, знаходився теж в дуже складному стані. Четвертий стан згідно відповідних норм, тому він давно вже потребував ремонту. Буде заміна трамвайного полотна вже нового покоління, будуть змінені посадкові площадки, повністю автомобільний проїзд, відповідно повністю капітальний ремонт і заміна сходів. І до уваги учасників дорожнього руху. Через високу температуру повітря у Києві обмежили рух вантажівок. Про це нагадують у Київавтодорі. Заборонено рухатися столицею із 10 до 22 години великовантажним транспортним засобом загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Серце Подолу відтепер пішохідне. Контрактову площу та частину вулиці Сагайдачного перекрили для транспорту. І нині тут півкілометрова зона для прогулянок. Більшість киян приємно здивовані таким великим простором. А от водії побоюються, що через перекриття вулиці Сагайдачного Поділ скоюють затори. Наразі перекриття частини Подолу – експеримент. Триватиме він до початку вересня, аби проаналізувати різну інтенсивність трафіка. На контрактовій площі змінилась схема руху і громадського транспорту. Віднині автобус номер 62 має кінцеву зупинку біля музичного театру на вулиці Можогірській. Автобус номер 115 на вулиці Сковороди, а от 114 на Поділ не заїжджає. Для того, щоб тут було зручно як киянам, так і гостям місця, ми проводимо цей експеримент. Я сподіваюся, що він з експерименту переросте в повноцінний проєкт. Можливо, ми трішки змінимо безпосередньо саму схему для того, щоб повноцінно об'єднати Андріївський узвіз безпосередньо з контрактовою площею і Сагайдачною. По Братській ми виїжджаємо з Подола, по Покровській об'їжджаємо, сьогодні виїжджаємо на Андріївську, що дає можливість сьогодні попасти на Європейську площу або опуститися на набережну Хрещатинську. Сьогодні все є для того, щоб цей участок безпроблемно об'їхати. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, схвалила інвестиційну програму на цей рік для товариства «Євророконструкція». Програма передбачає модернізацію обладнання на Дарницький ТЕЦ, що сприятиме вирішенню екологічних проблем, викликаних роботою об'єкту. Про такі результати засідання комісії повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. У перспективі «Євророконструкція» планує збудувати і закрити склад сухої золи та почати рекультивацію золошлаковідвалу, більш відомого як озеро Гарячка. Важливо, що виконання робіт не призведе до зростання тарифів для споживачів. А компанія «Київенерго» оновила карту енергоефективності для 6 тисяч будинків у Києві. Цей безкоштовний онлайн-сервіс працює на сайті компанії і показує відсоток можливої економії тепла. Для цього треба знайти будівлю на мапі. На кожну споруду є дані фактичного споживання тепла за минулий опалювальний сезон, нормативне споживання теплової енергії. Якби будівля була енергоефективною, та кількість тепла, яку можна заощадити за допомогою енергоощадних заходів. Ідея проєкту проста, без проведення енергоаудиту показати можливу економію тепла і грошей.
Загалом цьогоріч 135 столичних будинків скористаються програмою енергозбереження, повідомляють у КМДА. Енергоефективні заходи проведуть в рамках міської програми співфінансування 70/30 у будинках, де створені ОСББ і ЖБК. До слова, минулого року лише 62 будинки отримали міські гранти на енергоефективні заходи. За словами заступника голови КМДА Петра Пантелеєва, найбільшим попитом користуються роботи щодо установки теплових пунктів в будинках, заміни вікон і дверей, освітлення, утеплення стін, модернізація насосного обладнання тощо. Близько півмільйона гривень з 10 потрібних зібрали діячі культури для зведення меморіального комплексу Іванові Франку. Письменники розповідають, що у столиці відомому Каменяреві встановлений лише бюст, тому і вирішили виправити ситуацію. Активісти планують звести пам'ятник та невеликий музей, де представлять усі твори письменника, перекладені різними мовами, аби кожен міг ближче познайомитись з його творчістю. Також діячі культури звертаються до всіх небайдужих підтримати створення пам'ятника. Пам'ятник маємо побудувати не для квітки, щоб прийти поставити до нього. Нам потрібен пам'ятник у Києві, над Дніпром, щоб ми могли зійтися коло нього на великій площі, і щоб ми могли віддавати честь йому, як віддаємо честь 9 березня щороку Шевченкові. У Києві повинен бути у достойному місці достойний пам'ятник Іванові Франкові і повинна бути достойна магістраль, яка повинна носити його ім'я. Це вже якби така справа честі української інтелігенції добитися цього. В Україні почався відбір на участь у боротьбі за 90-ту ювілейну премію «Оскар» Американської кіноакадемії. Про це повідомляє прес-служба Держкіно. Заявки необхідно подавати до 15 серпня в Український оскарівський комітет. Це має бути повнометражний художній, документальний або анімаційний фільм, знятий за межами США. До виходу в прокат у кінотеатрах заборонена трансляція фільму-номінанта на телебаченні чи в інтернеті, а також випуск фільму на DVD. Але дозволяється попередня участь у кінофестивалях. Фільм, що представлятиме Україну на цьогорічній премії «Оскар», стане відомий вже наприкінці серпня. А саме вручення статуеток заплановане на березень 2018-го у Лос-Анджелесі. У мене це все. З новин станом на цю годину. Наступний випуск від команди СТН. Не пропустіть о 13-й, а далі продовжити ранок у гарній компанії Ані та Андрія. Спасибі тобі, Юлечко. Я сподіваюся, який би фільм не представляв Україну на Оскарі цього разу, що ми таки здобудемо золоту статуетку, вона таки приїде в Україну. Я також на це сподіваюся, будемо тримати кулаки. Тому що останнім часом можна, до речі, спостерігати, що справді з'явилося багато цікавих і, до речі, досить хороших, якісних українських фільмів. Український кінематограф виходить на новий рівень. Що ж, будемо сподіватися, що все-таки нам вдасться здобути перемогу. Дякуємо тобі, Юлечко, за те, що нас інформувала. Бажаємо тобі гарного дня і побачимо вже завтра. А вдалого дня навзаєм і до завтра. До завтра. А попереду на вас чекає, як ми і обіцяли, музичний сюрприз. Гурт Green Grey буде у нашій студії за лічені хвилини, тому дочекайтесь. Аня, ти знаєш, Китаї нещодавно вирішили важливу проблему для багатьох чоловіків. Їм тепер не доведеться ходити зі своїми жінками по магазинах. Так, а що вони будуть робити? Сидіти в камері схову і все. Я так сказала, обурено це, так? Так, ти так. Чекай, сидіти в камері схову? Це не та, про яку ти подумала. Насправді, в одному із китайських магазинів створили просто для кожного чоловіка окрему скляну будку зі стільцем і з комп'ютером, на якому встановлені ігри 90-х років. Туди жінка може здати своїх супутників. Жінка може здати чоловіка. Ну так, а що ж, вона йде по магазинам, а йому що робити. Ось він сідає туди і, власне, в цей час, коли жінка ходить по магазинах, він може пограти ігри. Раніше тільки пакети здавали, тепер чоловіки буде може здавати. Що ж, я думаю, що досить цікава така інформація, але я думаю, що, власне, така хороша ініціатива буде. Можливо, її потім поширять і втілять в життя. Ну, а я думаю, що вам варто залишатися в нашій компанії, тому що, як ми вже сказали, наостанок готуємо для вас музичний сюрприз. Гурт Green Grey завітає за лічені хвилини, тому не перемикайте, ми повернемось скоро. Ми
Вдячні вам, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Ми продовжуємо. 2 серпня в усьому світі згадують жертви Голокосту ромів. У цей день 73 роки тому гітлерівський режим вчинив страшний злочин проти людства. Безневинними жертвами стали тисячі чоловіків, жінок, дітей, які були представниками ромської національності. Від репресій загинула велика кількість людей. Цей день покликаний пригадати тих, хто загинув від геноциду в роки Другої світової. Для ромського народу це важлива дата, яку вони називають «калітра», що в перекладі означає «чорний жах». Щороку у столиці влаштовують різноманітні заходи, щоб пригадати події тих страшних часів. Сьогодні теж у Києві відбудеться вечір пам'яті «Будемо жити Ромали». Детальніше про нього розповість наша журналістка Яся Котляренко. Ясечко, привіт тобі ще раз. Розповідай, якою ж буде програма вечора і хто братиме участь в цьому заході. Ясочко, ти нас чуєш? Я так розумію, є невеличкі у нас проблеми зі зв'язком. Зараз ми швидко все полагодимо, я переконана, щоб дізнатися, якою ж буде програма заходів. Пізніше спробуємо ще раз зв'язатися з нашою Ясою. А поки продовжимо, у нас, як і обіцяли, є для вас сюрприз, сюрприз музичний. Коли починаєш гортати історію музики незалежної України, їхня сторінка одна із перших. Вони взагалі все встигають робити першими. Підкорюють Європу, міксують стилі, стають кумирами цілих поколінь. Деяким їхнім пісням уже за 20 років, але їх і досі співає натовп на концертах. Неважко здогадатися, про кого ми, звісно, це гурт «Грін Грей», його учасник Андрій Яценко. Дізель і Дмитро Ровицький. Доброго ранку! Прокинулися! Проснулися! Так, дякуємо, що завітали до нашої студії. І, як Аня вже сказала, у вас така активна творчість. І літо для вас теж було, можна сказати, не таким відпочинком. Ми трішки помоніторили, так, ви не відпочивали літо. Багато вона на події. І був у вас і сольник, і можна було побачити вас на Atlas Weekend. І також, які враження отримали за це літо, і чи встигли загалом відпочити, хоч можна трішки так сказати. Ні, ну літо у нас ще, тут у нас літо хватає. Ще не кінчається літо. Ще не закінчується. Вот, еще скоро праздники грядут, независимости. Так. Наверняка будем тоже принимать участие в празднествах. Да, сейчас у нас такой легкий, там, можно сказать, недельный такой перерывчик, дух перевести, на солнышко позагорать. Но так как солнышко нынче очень опасное, поэтому у кондиционерчика позагорать. Ну да, да. А взагалі влітку любите більше працювати чи відпочивати? Я не люблю лето, я, честно сказать, вообще не поклонник лета. Мне осень нравится. Такое вот. А мне весна тогда. Весна, весна, вот весна. Ну, так когда кардиганчик, может, конечно, да, это прекрасно, но, тем не менее, жарковато. Творити, коли більше хочеться? Навесні, мабуть, виходить? Без разницы, но все-таки, ты знаешь, вот осенью, зимой как-то, ну, поприятнее сидеть в студии. Ну, мозги не так плавятся, конечно. Не, ну, в нашей работе, кстати, вот в нашей профессии, что хорошо, это студия. Как правило, тем более, это же не те времена. То есть есть кондиционеры, там везде прохладно, везде хорошо. Да. Поэтому работа не бележачего. Давайте все, бросайте, организовывайте рок-группы. Организовывайте рок-группы, и все будет отлично. Все равно заводы стоят. Ну, это плохо на самом деле. Не говорю, что это хорошо, что стоят. Кожен має робити свою справу. Так, кожен має займатися своєю справою. Хтось на заводі, хтось писати якісь на заводі. Действительно, галім заводи. Не, ну я вам скажу, что, например, вот Киев же в свое время был таким индустриальным городом. Ну вот я считаю, что люди, я думаю, что люди, которые живут в районе завода Лепса, например, очень радуются тому, что этот завод не работает, потому что я, например, знаю, когда он работал в свое время, и когда там в определенные часы люди просто окна закрывали, потому что... Да, понимаете, поэтому... Это мы о проблемах Киева, собственно. Да, это мы о проблемах Киева. Канал вас способствует разговаривать на тему именно благоустройства. Мало того, я уже ребятам рассказывал, я вчера как-то с утреца, сейчас рано встаешь, потому что как бы жарковато. Мне вот щелкивает, о, давно что-то мне были на ТРК Киев. Ну, через буквально какое-то время мне Андрюха звонит, говорит, он приглашает на ТРК Киев. Причем поняли, что у меня, наверное, еще и тревел-каналы почаще смотреть. Але також щодо вашої творчості, ще хочемо поговорити, вашому гурті вже 24 роки, скажімо, як вдається цей вже весь період такий доволі немалий, можна сказати, як вдається знаходити, ну, вас, тобто, осягнув такий секрет успіху, так, як вдається розуміти один одного?
качественный ответ. Борьба со скукой. Или назовем это борьба со скукой. Что-то все равно мы чем мы хотели заниматься всю жизнь? Хотели быть рок-музыкантами. Да ни черта не делаешь. Ни черта не делаешь. И вот я и говорю, рок-музыкант. Вот, поэтому, естественно, ну, то есть сейчас мы уже на автомате. Ну, кстати говоря, этот год у нас знаменательный вот наступает, можно сказать, наступил после 30 мая. Это 25-й год существования группы, то есть четвертной нам треснул. Поэтому мы сейчас и в студии занимаемся продакшеном вот, новой программы, которая ну, там будет включать в себя 25 песен за эти 25 лет. Ух ты! И, соответственно, большой всеукраинский, а в принципе и мировой тур, потому что мы хотим посетить еще другие страны с туром 25-летию посвященным. Поэтому, конечно, вот этот год для нас мы в предожиданиях, в предощущениях. Тобто сюрпризи до ювілею будуть. Буде багато. Ні, ну плюс ще у нас в роботі кліп на пісню «Хто зна», і поэтому я думаю, це україноязичний наш перший трек, який ми написали на українському язикі, ну, Мурик, в частності. А, до речі, да, і от зараз зняли кліп на нього, і сподіваємося, що вам всім понравиться. Коли побачимо? Ну, вот, ну, приблизно хоча б. В августі. Я думаю, що вже в августі. О, це ось-ось. Да, це от-от буде. І, до речі, не секрет, що ви любите експериментувати в музиці. І, до речі, за ці 24 роки якось ваші погляди на музику змінювались? Або ж на стилі хотілося, можливо, щось ще міксувати, там ви пробували ось? Не, ну были разные периоды. Например, я вот сейчас понимаю, что я слушаю, например, сейчас, учитывая, что у нас в группе музыку слушаю я. Андрюха, я так. Что у нас там новенькое? Ну вот. А, многое изменилось, потому что я вот понимаю, что в 90-е я много техно слушал. Ну, это и было понятно, потому что только появилось движение диско, ну, это, то есть дискотечное движение и тому подобное. Вот. А все равно сейчас все вернулось на круги своя, и что-то жужжит там основное. Я вообще считаю, честно говоря, что вся хорошая музыка, ну, такая оригинальная, своеобразная, да, свершилась в 90-е. Во многом да. К сожалению, ну это в принципе ну, не то, что случайность, это вполне понятное, как бы понятное. То есть после какого-то периода ренессанса все равно идет декаданс. То есть вот ренессанс был в 90-е, и вот сейчас мы все ждем нового ренессанса. Потому что на самом деле после 90-х, как мы шутим с Муриком, всего лишь два события. Это у Бибера выскочил Скриликс, а у Скриликса Бибер. Ну то есть, по сути дела, ну да, появился... больше ничего такого не произошло в мире шоу-бизнеса, ну таких каких-то имен мы все... которые изменили наше сознание, как, допустим, Нирвана та же или Продиджи, ничего такого не произошло. Да, сейчас или крепче, сейчас крепче. Вы все любите делать первыми, то может что-то... Так вот мы... мы скорее для себя какие-то взяли в свое время. Ну, в этом даже и прикол. Это сложно, но это интересно. Какие-то, может, и миссионерские. То есть желание все-таки поменять ему структуру и все. Потому что если так разобраться, все равно вот я... Наша шоу-индустрия, ведь западная шоу-индустрия, это не только Джастин Бибер, но и Бегемот. Ну вот, я уверен, что это самое, что скоро это и до нас дойдет, и бабушки Бегемот будут... это хэви-металлическая группа. Да, это тяжелая, тех, брутальная группа, но я уверен, что скоро в ней уже будут бабушки продавать капусту этого коллектива. Вот, то есть там индустрия включает в себя все от и до. А у нас же шоу-индустрия такая, Дима Монатик, потом «Время и стекло», группа «Тик», не дай бог, спаси Господи, «Потап и Настя». Пошли в обратно. Или наоборот. Потап и Настя. Прости, Господи, группа не буду называть это название. Дима Монатик. И вот это вот. И вот, понимаете? Я думаю, сейчас с сентября буквально, учитывая, что скорость... Я прочитал буквально недавно, что в 2012 году вот мы все ждали конец света, а он, в принципе, так и произошел. То есть планета перешла в другое измерение. Просто мы этого все активно не заметили, потому что, ну, то есть... Природа сжалилась сжалилась над человеком. Не буду сейчас развивать эту интересную тему. Те, кто хочет, может промониторить в интернете, это очень интересная тема. Она открывает... Ты имеешь в виду про вот это смещение? Глаза, смещение. Ну, во-первых, протон стал весить меньше на 0,4 позиции, представляешь? То есть, а значит, все математические схемы уже не работают. Ну, мы, как филологи, зрозуміли, про что йдеться, правда? То есть мир меняется, не отстаньте. Нет, мир меняется, я вот к чему, собственно, вел, что буквально вот-вот, и он развивается с геометрической прогрессией, не с арифметической, а с геометрической. А это значит, что, вот представьте себе, 2 на 2, 4, 4 на 4, 8, да, 8 на 8. Понеслась. И так дальше, а вот через какой-то момент, я думаю, что, например, с 32 хотя бы, ну, то есть близкий.
вылетает все в открытый космос, потому что цифры уже становятся такими, которыми человек уже трудно им оперировать этими цифрами. Да. Поэтому, говорят, вылет в открытый космос нас ждет буквально вот-вот, думаю, что к осени, прям, без шуток. Ну, а вы за позитивные изменения? Мы, конечно, мы уже подготовили. Любые изменения не всегда позитивные. То есть мы просто к чему оно там для кого приходит, это другое дело. А вот то, что оно выйдет в новую фазу, и мы это ощутили в 90-е годы вот с Муриком, вот такую же энергетику смен, перемен. Мы сейчас все помним, как в 90-е, в принципе, сменилась надстройка сама. Да все поменялось, сама. Да. Дело не в том, что Антонов ушел и отошел, ну, или да, там, да. А все поменялось. Поэтому и жизнь, и технологии, то есть оно все цепляется. Оно вроде никак не связано, цена на редиску, например, и новые технологии, а как-то связаны. Мы просто этих связей не знаем. Не чувствуем. Не грузанули мы их с утра? Нет, это такая легкая эмоциональная, интеллектуальная. Вот к чему мы пришли к 25 годам. Але ми насправді ми чекаємо ще від вас сюрпризів. Обов'язково чекаємо вас в нашій студії з сюрпризами, з новим кліпом. Обязательно. Ми сьогодні не грузили музикою нікого, тому що зараз музика, по собі скажу, не дуже сприймається жарко. Как-то щоб шелестіла вода. Завжди яскраві, самобутні, надзвичайно талановиті гурт Green Grey був у нас в гостях. Його учасник Андрій Яценко Дізель та Дмитро Моровицький Мурік. Ну і вдалося нам зв'язатися з нашою Ясочкою Котляренко. Нагадаю, сьогодні у нас така сумна трішки, навіть не трішки, це дуже сумна річниця. 73 роки тому був Голокост ромського народу, який здійснив гітлерівський режим. Про заходи, які сьогодні відбуваються в столиці, знаходиться і річниці. Зараз вже маємо нагоду розпитати у Ярослава Котляренко. Ясю, ще раз тобі привіт, тобі слово. Вітаю всіх, хто нас дивиться, вітаю студія. Я зараз перебуваю у Бабиному Яру, де сьогодні відбудеться низка заходів, присвячені до пам'яті геноциду ромів. Детальніше про цей день розкаже Михайло Тяглий, в нього і запитаємо. Доброго ранку. Так, дійсно, сьогодні 2 серпня, вже понад десятиліття в Україні Верховна Рада постановою 2004 році ухвалила проведення, як це називається зараз, Міжнародний день Голокосту ромів. Хоча, на мою думку, його коректніше набагато було б назвати Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту ромів. Цей день, він присвячений тому, що 2 серпня, власне, 44-го року в нацистському таборі смерті Аушвіц-Біркенау були вбиті близько 3000 ромів, в'язні так званого циганського табору. Там це були не всі в'язні, а тільки ті, що вже залишалися на той час. І, власне, якби з приводу цього, в пам'ять про цю дату, в багатьох країнах вже Західної, Східної Європи, і в тому числі в Україні, як я вже зауважив, 2 серпня вже відзначається як День пам'яті жертв геноциду ромів. Які заходи сьогодні будуть? Сьогодні багато різних заходів проводиться в Україні, в різних європейських країнах, наприклад, у Страсбурзі генеральний секретар Ради Європи проводить акцію пам'яті жертв Голокосту. А в Києві ми проводимо саме тут, біля кибітки ромського пам'ятнику, буде проходити акція о 6:30, вечір пам'яті саме загиблих, вбитих ромів тут у Бабиному Яру. Проводиться це театром «Романс» і культурним товариством «Амала» спільно з Фондом відродження і Міністерством культури України. Приймуть участь різні діячі, як ромські, так і діячі мистецтв, представники посольств. Тому, будь ласка, приходьте разом з нами о 6:30 запалити свічки пам'яті загиблим ромам. Ну, я думаю, що таку дату не варто обминати. Сьогодні, нагадаю, у Бабиному Яру 18:30 буде вечір пам'яті геноциду ромів. Дякую, Ярославо. Студія. Ярослава Котляренко була з нами на прямому зв'язку. Від себе можу тільки сказати одне. Давайте всі дружити. Хай буде мир і хай жодна трагедія не повториться більше. Хай все буде добре. На цьому ми прощаємося. Вдалого вам дня, хорошого настрою і мирного неба над головою. Ну і пропонуємо вам завтра рівно о 7 ранку прокидатися з каналом Європейської столиці. На вас чекає ще більше цікавих фактів, новин, тож не проспіть, вже побачимось завтра.